нашу першу мапу DDoS 2. Ну і треба тримати кулачки за TSM. Все ж таки, це кошик 0-2. Ну, насправді, щодо Passion, здається, коли ти опиняєшся всі ці 2-0, простих суперників там вже не буде. Біги ж якимось чином там теж опинилися. Просто з тих, хто міг би до них потрапити, ну, напевно, найбільш, скажімо, найбільш приємний. Хоча, можливо, у BIG міркують такі між самими категоріями. Вони такі, фу, не G2, знаєте, можна з Passion, в принципі, і поборотися. Якось так. Тому, шановні, рухаємося, бажаємо вам приємного перегляду. Ну і напишіть в чаті, можливо, хтось тут все ж таки в нас є три на верхній і нижній тешці в ТСМ. Розігрують фейк вихід крізь лонг. Тобто, цікава, до речі, ідея. Зараз дуже популярний пістолетний для нападу. Це просто 5 лонг під розкид. І зараз, ну, просто в жертву приносять цих двох людей заради того, щоб зайти зараз зі смоком на Б, встановити бомбу і далі вже з локами якось 3-5 не відстрілятися. Все одно, я думаю, що в постплент ситуації десь, ну, 40% ТСМ на перемогу буде, а враховуючи відсутність кітів Павіжен, можливо, навіть більше. Ну, здається, більше. Якщо у Сіраха, тут одразу піде стрільба по тешці. Ну, він в парі з Ейкором буде це робити. Там четвірка гравців, Зіфон вже мінусує паці. Треба ще більше, мінус Альфа. А інші от гравці, наче Павіжен, просто не просуваються. Артфрост ще забирає свого тіммейта, падає кікер. І що дуже дивно для мене, це прям якась дикість. Те, що жодного гравця нападу на цьому рітейку гравці захисту не забрали аж ніяк. І навіть, ну, зараз, ні, ну це було б вже занадто, якби на ножа посадили Артфроста. Але це просто шок-контенту. У тебе 4 гравці стежки, все, що потрібно, якось, ну, розстрибатись, відвести приціл, а вони просто там стояли. Це дуже дивно. Так, і крутий пістолетний раунд від ТСМ, насправді, треба взяти нам в команду на озброєння. Адже, ну, він спрацював. І навіть враховуючи, тут же, напевно, розрахунок на те, дарують, що два гравці ТСМ на лонзі зроблять хоча б один мінус. Ну, і тоді вже буде якось попростіше. Вони зробили нуль, їх просто забрали, і все одно цей пістолет не спрацював бездоганно. Все це ми дивимося за підтримкою нашого головного спонсора, сайта GGBet, котрий знає, як отримати максимум задоволення від кожного матчу. Тримаємо свою лінію разом з GGBet. Фул економічний раунд від Павіжен. Одразу по цьому дасту ми розуміємо, що, ну, знаєш, принаймні пістолетний раунд в ТСМ готовий, прям бездоганний, і, можливо, вся перша половина буде продиктована саме ось подібними цікавими ідеями. Принаймні, дуже хотілося б таке побачити. І що саме цікаве, то, ну, це ж вибір TSM, да, ой, TSM Павіжен. Та, зрозуміло, що тут мало що залежить, там твій вибір, не твій вибір, команда все одно там готується і розуміють діапазон мап, котрі проти них можуть обрати, що вони будуть пікати. Але ось таким креативом це, звісно, круто. Команда запарюється над пістолетками. Ну, добре, Павіжен, у нас 5. Мідлі, тусовочка. І йдуть вони якраз таки на палю. Ну, в теорії в спину вони зможуть прибігти, проте там Сірах вже таки контролює, каже, дайте мені ці юспи, хочу покраще стату на ХЛТВ, але рейтинг 2-1 вже навіть є кофраги, трошечки менше тобі заносить в загальний рейтинг. Для деяких, можливо, це якась сумна новина, а можливо, взагалі ти і не думаєш про це. Ну, цікаво, як себе сьогодні продемонструє саме Сірах. Вчора він насправді свій, ну, там принаймні Еншен провалив. Вартіго я не дивився, тому, ну, не впевнений, як він там саме відіграв. Ну, однак, поки виглядає зібрано, не пішов кудись на ворожу ділянку мапи, просто контролює бокс. Ну і взагалі доволі характерно, що ТСМ на цьому антиекономічному раунді не придбали собі фармілки. Тобто настільки вони зібрані, настільки вони налаштовані на цю катку, що навіть під мінімальні якісь ризики вони не підставляються. Ну, Дотейкер забирає по паці, все зрозуміло, рахуночок 2-0, і ТСМ рухається у бік девайсного раунду від суперника. Це і скаут, і ці галіли, звісно, в них залишаться, але все це плюс для їхньої економіки. Так, да, в будь-якому випадку Галіл це набагато краще, ніж там той самий Мактен, тому що з Мактеном, особливо на дасті, у тебе варіантів небагато. Тобі треба десь запушити, пробігти, там займати швидколону, БПО пробити, бо якось мідл виходить. Ну, коротше, у тебе обмежений пул дій. А ось з Галільчиком там вже можна десь походити, піймати дуель на лонг дистанції, Артфрост з Авіком проти скаута. Геть, вирішив все ж таки не брати цю дуель, заскопив пальму. Ну, там вже два гравці в нижці вже до нього проходять. Це, ну, з часом може бути небезпечна історія. Треба відходити, або йти на зближення, робити кіл, під флешку його не забирають. Він так наче застопився в повітрі, але все ж таки відійшов.
Ну так, друга флешка з розумінням, що треба робити на Дасті. Все виконують ТСМ, причому вони накидують цей смоук на Спліт-Сіті. І що цікаво, самі вони збираються, здається, вибивати лонг. Якраз таки до цього повіжені готові. Тут них одразу дві людини, і третій ще перебуває на сайті, а четвертий на Сіті. Тому насправді тут можуть бути неприємності. Дивно бачити цей смок саме у виконанні нападу. Зазвичай, знаєш, захист його накидують, щоб шорт, ну щоб просто складніше було нападу пройти через шорт. А тут напад накинув його собі, щоб доволі дешево його зайняти. Артфрост ліває з центра мапи зараз зі своїм мавіком. Флешка проти нього не працює, він однак не влучає. А яким чином? Далі репікає, бере на себе ініціативу і Вальда все ж таки закриває. Далі займає автівку, і там йому вже ну якось скритися не дали. 4 в 4, далі буст, на цей буст реагує Альфа і за підтримкою паці зачиняє двох. Ну, доволі дивний раунд, і Повіжен його прочитали. Там взагалі все чітко на всіх фронтах. У тебе і на шорті, і на довжині. І чітко тут кікер, насправді, під флешку спрацював. Тут, звісно, Повіжен молодці, але і грошей зараз достатньо буде у TSM. Лорд Фрост, щонайменше ситуація в мідлі була прям дуже небезпечна. І здавалося, що він повинен вже помирати, але там в сірах, здається, може, на пів секунди застопався. Але наскільки ці пів секунди... Наскільки ці півсекунди можуть вирішувати в грі так сильно? 5-47, ніхто від Артфроста не буде підставлятися. Ну і це плюс інфа, вихід на довжину, але тут Альфа вже в цей раз не впорався. Але все ще мають можливість Повіжен зупинити цей вихід, де і самі TSM сповільнились. Один хп у Зіфона, ну радше його треба випускати на інформацію. Ну, так воно, напевно, і буде. Тут питання в тому, що взагалі збираються пропонувати ТСМ, тобто там 80+% що вони підуть до кінця крізь лонг. Але ж є опції, наприклад, розвернутися і там десь секунд через 30-40 опинитися взагалі на тежці під Б. А як ми бачимо, в Повіжен, ну, тусовка повна, на А вони перебувають 4, сподіваються, що зараз там якимось контактом ТСМ якраз під стінкою підуть. Але, ну, данці і сьогодні вони протягом попередніх раундів нам це довели, вони не так прості. На мапі DDoS-2 вони не збираються грати простими речами, типу 5 лонг, 5 тешка, там, тощо. А в них більш складні історії. Зараз вони чекають смоук на шорті, будуть вибивати цей пойнт, цю позицію, і вже сплітом заходити все ще на 4 гравців команди Повіжен. Ну, Артфрос якось дивно тут замовився спочатку на шорті, але все ж таки впадає. Але у нього там більчонок є на Гендальфі. Він теж серед двох вогнів, паці, більчонок. Всі відвалюються, да, в розмінах, та було близько в якомусь сенсі, але воно відвалюється. І що саме цікаве, от коли, хоча ні, зачекаєте Артфрост, залишається один проти двох. Якщо пачку нарандомить, мінус сірах, що ж ти робиш? І один Зіфон залишається за тим хп. Є флешка. А ні, це смок навіть полетів. Але Артфроста це мало якось хвилює, десь секунду кінця. Треба Зіфону якось пошвидше, але тут будь-який простріл просто Фейк. Залишає без шансів. Зіфон! Один. Зіфон! А як? Боже, Артфрост бере 1 в 3. Ай-яй-яй, який просто простріл він дав неймовірний на сайт. Як він витягнув цей раунд? Здавалося б, мертвий для команди Повіжен. Ну тут повтор. Треба все це дивитися в повторі. Що додати, шановні, ось вона ситуація 1 в 3, ось він нейкер, що підставляється, і ось він простріл в голову. З одного боку рандомний, напевно, можна сказати, а з іншого, ну навівся. Зіфон сидить і... Ну і намагається зберігати спокій, намагається зберігати холоднокровність. Арт просто така самозакохана посмішка, типу, да, я файний, да, я щойно витягнув клатч всі ці 0-2. А Зіфон намагався, ну, якось на рандомі вийти під Б, просто дати якогось ляпаса, більчонок його, звісно, зупиняє. Боже, звісно, потягнулося те, що тягнутися не мало б. І це може зруйнувати всю першу половину для ТСМ. Наразі в них економічні раунди, можливо, настрій буде вже не той. Хоча, з іншого боку, на сервері всі професіонали мають зберігати спокій. І Артфрост таке витягує, можливо, колись витягне Ейкер, хто його знає. О, дуже хотілося побачити, тому що я в попередньому раунді тільки хотів, знаєш, трошечки пожурити Повіжен, типу, що, ну, вас сплітують, ви повинні одну з двох позицій відпушити, там, шорт, лонг, неважливо, а вони цього не зробили, потім вривається Артфрост з цим шаленим клатчем, ну, добре, TSM, насправді, такий зайвий раунд віддають Повіжен, можливо, воно, там, наприкінці мапи буде їм
в мінус. Поки Альфа... Ух, яка тряска. Три глоки не перестріляло ще. На одного у нього вистачило сил. Кікерт. Ну, тут розібралися хлопці без питань. А в паралельному поки там 5-2 за пешними. В захисті на Анубісі. Це, знаєш, напевно, у всіх українських команд, котрі отак з низів пробиваються вперед, топовий Анубіс на початку. І це таке доволі... Цікава схожість. Скоріше, це просто випадковість, але цікавенько. Ну, там і Чіло вже квадро дає по команді BIG. І поки що все складається, ну, прям чудово. Пешини можуть пройти в топ-16 з рахунком 3-0. Уявляєте собі це? Уявляєте собі це? Я ні, насправді. А, добренько, тут поки що технічна або тактична пауза, я так розумію, що тут спілкуються гравці. Все поки що чудово складається для Повіжен завдяки якраз таки їхньому Авіку. Котрий, до речі, бігає 8-1. Зупинити його не можна. І навіть наразі в ТСМ нема ВП, що для мене доволі дивно, 600, здавалося, пейкер скіловий. А Авік з досвідом гри на дасті. Однак в нього все ще снайперської гвинтівки нема. А, добре, знову початок, знову Артфрост на міду, однак зараз він не пікається, 58. А, очікував якогось піка на пальмі. Ну і стандартне вибивання зараз на лонзі. Тут Альфа просто, незважаючи на блайнд, зайнявши для себе зручний кут, дає даблкіл. І ТСМ, знаєш, мені сподобалося, двох випустили, втратили такі, ну ладно, ми не вийшли, давайте розвертатися. Щось там по мапі, походимо туди-сюди. Однак для них вже ситуація так собі складається. Знову гроші останні для Повіжен можливості вийти на 5-2. Такий контраст, коли в попередньому раунді ти бачиш, як Альфа не може прийняти глоки на довжині, а в цьому раунді вже навалі двох на девайсному і не випускає. О, так от буває. Ну і лінійку Повіжен відіграють у нас на пленті. TSM поки що блукають по мапі десь в мідлі. Вийшов в сірах, перевірив Вальда через лонг. Ну і Айкор займає шорт. Ну, тут би їм якось об'єднатися. Хоча з іншого боку дуельку може піймати на довжині, і вже гравцям на апленті буде якось неприємно приймати цей вихід. Двійка йде через шорт, смок плент. А як проходити, інформації немає. Або пачку в смок поставити, якщо виграти дуель проти Альфи, і норм. Та ну, ставиться зараз бомба. Дуже важливо для Вальда зараз вибити яму. І що цікаво, Альфа так, він чекав піка взагалі з іншого боку. Ейкер намагався розкрутитись на даблкіл. Вальда, завдяки тому, що виграв перестрілку свою дуель на ямі, зміг допомогти своєму тімейту на асайті. І вони залишилися 2-1. Шановні, 3-5. Починався раунд для ТСМ. Вони все ж таки зайшли на аплент, змогли встановити бомбу. Повіжен, напевно, віддають свій раунд. І здається, що в цьому без ТОВ-3, ну, це далеко не останній раунд такого плана, такого калібра, котрий ми побачимо. Ну, я маю на увазі Артфрост 1-3, потім ТСМ спокійно розпетляли 3-5, там звертають увагу на кіти, Артфрост намагаються вибити з його авіком, 8-1 в нього статає, 11 хп залишається, він все ж таки по сіраху влучає і відносить свій АВП, котрий може виграти наступний раунд, 9-1 в нього стата, однак все одно незадоволений снайпер команди Повіжен не розуміє, як його тімейти програли 5-3, як це взагалі можливо. А насправді, це просто те, що Альфа програв свою перестрілку. Це ключовий поінт у нього був. Не знаю, що він сказав, але виглядало доволі забавно це і весело. А, так от, Альфа якби не перегравав свою дуель, то, ну, все було б чудово у Повіжен. Навіть якби там на пленті відвалилися гравці, у нього все одно є такий спот неприємний. Альфа знову два мінуси з Фамаса, з Моліка Артфрост добиває. Ох, ох, ці TSM полюбляють раунди з меншості вигравати явно. Але, ну, ти так завжди 2-5, 3-4, там 3-5 не будеш перемагати раунди. Це виглядає не дуже надійно. Спочатку, знаєш, перший раунд дивимось, все класно, а потім, ну, якось сумно. Тут насправді дивно, що ТСМ все ще б'ються оцю стіну на лонзі. Напевно, там в порівнянні з попереднім раундом вони вирішили щось змінити. Сказали, так, ми зробили помилку, однак Альфа вдруге даблкіл не зробить. Ну добре, Альфа знову робить даблкіл, так ще тімейт йому допомагає, тут червоний зіфон. Ну і, напевно, більшість раундів ТСМ працює, якщо вони не йдуть на довжину, там, принаймні раннім таймінгом. Якщо нам пізніше трішечки витягнути, якось вибити в середньому, розтягнути захист по мапі, це спрацювало
працювало б набагато краще. Більш того, два АВП наразі в Повіжені, один з них використовується просто для контроля тешки. Ну, Арт Фрост вирішив флікати, добре, Ейкер таких з'їдає. Ну, однак все, що він не став набагато ближче до перемоги в цьому раунді. Напевно, поставити бомбу тут зайвим не буде, заради цього він накидає смок, ну і виводить свою команду по грошах великий плюс, ну і має якісь там 3% на перемогу. Якщо, наприклад, він такі ляпаси буде зараз розкручувати, треба ще один мінус якийсь знайти. Однак, боже, в стрибку, ноузум в голову Завіка. Да. Добре, я зрозумів. Це вже, знаєш, повний рандом. Ось якщо Арт Фрост, коли прострілював, він знав, куди стріляти, то тут Паці, ну, не міг розраховувати на цей кіл. Він просто спробував, і це раптом залетіло. Да, раптом залетить. Це такий Кьолі, Квіклі, хто як його називав, стиль, але да, щось сьогодні... Вдача на боці Повіжен, там вже і пауза відрейджена. Треба вносити коригування. І саме з Валлі так конкретно напряму він з ним намагається спілкуватися. Тому що ми вже самі підмічали, Костя підмічав на початку раунду, що якось виходити на довжину не виходить. Це вже вдруге поспіль у те саме у TSM. Можливо, варто зараз трошки змінюватись. Там лейтом виходити на лонг. Там другим темпом, якось ретейкати його. Тобто є купа у тебе варіантів, як взаємодіяти з цією ділянкою мапи. TSM намагаються, ну, на шару займати цю довжину, бо воно так і виглядає. Ну, як на шару. Насправді, ну, в тебе є респаун, ти на мапі Даст 2, і, ну, напевно, для Даста це стандартна річ, правильно? А бігти, і в тебе, напевно, це відпрацьовано там сотні разів, десь на твоїх праках, ну, і ти намагаєшся це робити. А тут в офіційці не працює, адже захист, він же теж на праках відпрацьовує антипушлонга. Ну, і виходить так, що команди просто змагаються, в кого, скажімо, цей пуш або антипуш краще. Ну, і виявляється так, що з двох поки що виграли Повіжен. Причому кожного разу даблкіл робив Альфа. Найменш ефективний гравець своєї команди протягом ось поточного турніра. Ну, Арт Фрост тут Ніко прострілює, в принципі, раунд з глоками, все зрозуміло. І один, другий Авік. Наскільки зручно, насправді, ось ці два АВП мати зараз в арсеналі. Перші, другі, треті, ну і одна втрата для Повіжену, та така зайва. Хоча втратили все одно Альфа, він може собі це дозволити. А все одно велика перевага для Повіжен. І нарешті АВП. Майстра команда TSM, Вейкера. Йому потрібно буде контрити не одного, а одразу двох суперників з АВП. Ну, його... Ми ще не бачили дуельку в C58. Цікаво, чи взагалі побачимо. Тому що Арт Фрост там стабільно виходив там когось шукати. З іншого боку, він прострибнув. Зрештою не буде. Знову вихід на лонг, але в цей раз хотів я сказати, що набагато краще, проти Більчона Кікер роблять 3 мінуси в фулл-блайнді, як ми так бачимо, але вони то все бачать набагато краще. Тут вже вихід від Зефона якийсь відчайдушний. І знову фіт на довжині. Тріпл кіл від Більчонка, один від Кікерта. Да, я розумію, там було купа флешек, ти виходиш, але от для мене цей раунд, це такий коінфліп. Типу, або у тебе з першого залетить, або тебе закидають зараз моліками, хаєшками, флешками, ну і тебе просто, ну, в нуль перепрацюють. TSM. Так, все добре, починалось. Просто спостерігати, три девайсних поспіль, виб'єтеся у довжину, і, напевно, навіть якщо ти граєш в CoinFlip, ти три рази програв. Три рази тобі випав Орел, а ти на нього не ставив. І ти такий, ну що ж. Напевно, якщо до кінця першої половини битися оцю стіну, ну рано чи пізно в тебе вийде. А можливо, ні. Ну, тобто, я що маю на увазі? Можливо, вихід TSM просто гірше, ніж захист цього антипушлинга від Повіжен. І що б вони не робили, типу, Повіжен розуміється на цьому краще. І здавалося, протягом двох попередніх девайсних мали б це TSM з'ясувати, надасть ж, ну, багато цікавих раундів. Або, ну ладно, давайте, не дуже цікавих, багато раундів, котрі ви можете розіграти. Правильно, заняттям шарта, забуванням міда, ну, тобто, не тільки лонг. Але TSM чомусь настільки були впевнені, що рано чи пізно це спрацює, що зараз потрапили в дуже неприємну історію. В них нема шансів встановити бомбу, а саме від цього вони залежать в плані своїх девайсних. Лузбонус них максимальний, однак, ну, звісно, закупатися на 3-400 ніхто не хоче. Отже, шостий і з доволі високою ймовірністю сьомий раунд Повіжен заберуть. І я нагадаю, що все це почалося після клатчу від Арт Фроста. Все було чудово в TSM, але вони вирішили просто битися по цей лонг. Знаєш, що саме цікаве? Тут, ну,
там ще один молік підлетів, здається. Ніхто нічого не тушив у TSM, так і виходили. І дуже цікаво було б послухати TeamSpeak TSM, коли була тактична пауза. Тому що The Raging тренер, ну, там щось прям активно пояснював, там щось показував навіть. Може, він казав, хлопці, ви цей, про флешку в двері забуваєте, от її накидати, буде вогонь. Типу, все окей, от тільки флешки не вистачає. Бо, ну, загалом, картина, план на гру не змінився. От Acor нормально, супер, працює по паці. А тут вже і Ніко виходить на мідл. Можна смог промотитися, вбити Артфроста. Тут його забайтили. Ніко взагалі пропускає, забиває на нього, треба вбити опорника. Що? От вони, дві спини, тільки один вантап. Так, ну шановні, це 4 в 3. Баці вирішив все ж таки з С-58 пострілятися, хоча, очевидно, ну, переваги в нього не було, не знаю, на що він розраховував. Ну, Баці, в принципі, не снайпер, тому можна йому пробачити, але ТСМ пробачати не збираються. В них є шанси виграти свій півторака раунд. Ну, звертають там увагу на цей авік, навряд він знадобиться, тому що розмова, напевно, може вже йтися про рітейк. Або, насправді, Павіджен зараз, що концентрують свою увагу повністю на Апленті, якщо ТСМ сюди остаточно підуть, зможуть це прийняти? Все ж таки, два АК, один сайленсер і все ще три пістолета команда ТСМ. Вони насправді просуваються в цьому напрямку. Є навіть гранати на стримання, і Молік, і Хаєшка команди Павіджен. Випускають Зіфона першим, так, щоб він знайшов типу свого суперника, Авік міг би якось його затрейдити, хоча й трейди тут не знадобилося. Вилітає Tech9, затиск від Кікерта, в принципі, непогано, дабл кіл. Так, Acor, твій вихід, твій час. Зоряний, Вальде виходить Вальде. З лонга. Забирає? Забирає! Фух, можна видихати. Acor зачиняє Кікерта, С4, раунд з пістолетами. І після чого все почалося, Паці вирішив попікатися з С-58. Чекали ми, звісно, дуелі Артфроста там, але і спаці добре. Тут я не знаю. Будь-який снайпер, саме профільний снайпер, він так не пікає. Там купу у тебе історії вигадається, щоб саме пікнути це 58. Ну, на саме поганий сценарій ти там якусь флешку прокинеш сам собі. Ну, добре. Acor виграє дуель, але не виграє цю дуель від Кікерта на довжині. Знову Кікерт. Ну і взагалі довжина, от якось така містична територія для TSM. Вони один раз не виходили туди, Вальде виходив, і, звісно, там раунд вони виграли. Але щоб прямий вихід, він, звісно, TSM не працює. Пац у нас в упорі в мідлі. Ну і загалом TSM починає десь використовувати ліву частину мапи. І це, звісно, радує. Тому що вони зрозуміли, де у них проблема. Але проблема у них так само і в мідлі. 5-3. А, флешка задоджена, друга флешка. Спробував все ж таки паці забрати. Зіфон, ну, красунчик, насправді файно зіграв. Раз, два, три гранати тут відкинуті. А, і зараз разом із бомбою, напевно, Ніко буде їх підбирати. Хоча й в самого Ніко гранати теж є. Дуже обережно Ніка ставиться, він же знає, що Лон міг би бути пропушений, Артфрост тим часом реагує на Зіфона на шорті. Ну і поодинокі раунди, насправді все, що вдається вигравати ТСМ наразі. Можна повірити 2 в 4, уявляєте, зараз Ніка залітає, просто спрефа дає в голову Альфі з Авіком. Далі розкручується, вилітає, просто ніби біс, кудись на Лон. Ні, Ніко, як так? Такий файний сценарій я зараз нашифрував для тебе. Все, що залишалося, це його виконати. Як ти з цим не впорався? Падає сірах. Ти описав, наче це Fallen буде зараз брати цю ситуацію. Але мені здається, у Fallen в праймі би таке зміг потягнути. І у нього таких купа моментів, коли він там десь розстрибався, забаніхопив, там того носкопом, фастскопом забирає. Тому... Ну так, єдиний Габріель, момент, да. Що Fallen в праймі ніколи Dust 2 праймів мапою не був. Да, тут, всі пам'ятаємо. На жаль, 16-1. Слухайте, зато на міду, все працює бездоганно. Ось насправді, якщо там просто Авік буде стояти хвилину, рано чи пізно хтось з гравців команди Павіжен підставиться. І таке відчуття, ніби для Артфроста це був якийсь челендж, що ти, типу, знаєш, паці відпікати не зміг, а ось я майн Авік, зараз як вийду, зараз як Acor розпікую, зараз покажу старому, хто тут справжній снайпер на сервері. Однак Acor і його з'їв, а знову-таки награвши перевагу для своєї команди. Так. Що раз займається. І що цікаво, Павіжен в трьох у нас знаходиться під бепланом. Кікерт іде на перевірку міда, але загалом проблем для TSM зараз в цьому епізоді не буде. Ну, головне не натрапити на одного альфу, котрий взагалі без гранат знаходиться, його можна просто з'їсти. Мене тільки бентежить те, що у Вальде бомба в руках і він в тежці, тобто можуть TSM все ще розвернутися під бепланом.
якщо це станеться, це, напевно, буде найгірше їх рішення. Воно навіть буде набагато гірше, ніж вихід на довжину кожен раунд від TSM. Судячи з двох гравців міду, саме сюди вони і хочуть вийти. У Ніко смок є, котре він накине в КТ. Ай, кікер пішов стрілятися з мідом і, до речі, побачив цей вихід. І навіть зробив свій мінус. І паці приймає Вальде. І зараз все захлинулося в команду TSM 25 секунд. Вони роблять, щоправда, розворот. А, ні-ні-ні-ні, напевно, зрозуміло, що ну до кінця треба рухатись. Хоча, насправді, ось цей стрибок на шорт виглядав, то, в принципі, і непогано. І, можливо, навіть перспективно, якщо б вони до останнього бігли на сайт, так чи інакше, замість рахунку 5-7, 4-8 отримали повіжен. Це прям велика перевага для них. Зрозуміло, що Даст не готовий. Принаймні в тому, що стосується захисту лонга. Як би сильно TSM туди не билося. І ось, знаєш, складно зрозуміти, що через ці невдалі спроби вони, здається, програли скільки раундів? Ну, 4-5, здається. Один раз вони не вийшли на лонг, але раунд, там скільки, 3-5 конвертували на свою користь. Однак далі, через те, що вони зруйнували економіку, виходить так, що, ну, типу, через там 2 програних на лонзі вони в підсумку віддали там ледь не 4 команді Pavision. Шановні, долучайтеся до збору коштів для Азову на інженерні потреби, а саме виготовлення боєприпасів. Для всіх, хто зробить внесок, ми підготували гарантовані подарунки, а також скін-картку на Монобанк за донат від 300 гривень. Дізнатися більше про збіри, переглянути перелік призів можна на нашому спеціальному сайті. Посилання під плеєром. А банку для донатів шукайте на екрані за QR-кодом. Ось, власне, і вона. Скануйте, скануйте, скануйте. 157 глядачів. Від кожного по 10 гривень, і ми вже насправді просунемося. І так, без цього за цей, ну скільки, неповний ремар-цикл нам вдалося зібрати 631 тисячу, навіть понад. Дякуємо, дякуємо всім, хто долучається. Шановні глядачі, борони вас Боже. Це дуже-дуже багато, насправді, але треба до кінця меджу піднатиснути і закрити цей надважливий збір. Так, ну що, тепер будуть нападати у нас Pavision, але от з того, що побачили ми в захисті, по відчуттях, що Dust повинен бути більш підготовлений. Хоча вибірка мап 4, ну, на них за 3 місяці. TSM, ну, насправді, можливо, якби не віддавали ці прикрі ситуації з виходами на лонг, ми побачили б взагалі інший рахунок. Але зараз треба робити ставку на Acor, під нього навіть Молік прокидають. Скоріше за все, інформація була присутня, або не влучили, хоча я в цьому трошки сумніваюся, на мідл ти ж не будеш кидати якось на куточок шорта, бо у тебе в нижній гравці є. Тому це саме під нього накинули цей молік, але Pavision не уникнути дуелі проти нього. Acor стоїть під стінкою, іначе байтив на себе його тімейт, так розмінялося все одно Pavision плюс, 3 в 2, і вони сплітом заходять на А. А знову, цей спліт відрізняється від того, що пропонували там в деяких девайсних, скажімо, раундах TSM, однак все одно виглядає доволі перспективно, як ми бачимо по факту. А TSM, можливо, розраховували, що на лонзі буде більше гравців, так чи інакше, наразі рітейк, Сірак та Зіфон. Ну, судячи за статою, найбільш, скажімо, ефективні гравці, хто міг би в цьому клатчі залишитися. Ну, однак, куди вже діватися? Треба йти, треба вибивати. Добре, це взагалі варто просто не працює. Боже, який дивний ти насправді пістолет, глок в спину, не може якось розкрутитися. Паці Зіфон, один хп, його все ж таки паці забирає нарешті. 9-4 Pavision, все ж таки цей пістолет не виграють для TSM. Ну, зараз таке рішення цікаве, радше за все вони мають зливати, віддавати 10-й, пробувати камбечити в захисті, таке можливо. Ну, загалом 4-10, так, да, напевно. Ну, тільки якщо одразу ти першу зброю не забираєш, тоді, звісно, тут не те, що там варіантів не буде. Звісно, вони будуть і віддати це. Проте форсять TSM, 2 скаути, це от надасть, це, напевно, така найпопулярніше рішення і найефективніше може бути в моменті, але не дуже то є часто у захисті ти виграєш форс, перевірка тешка від Сираха, нікого тут нема, але більчонок у нас грає дуже далеко, аж на пляжі, і загалом Pavision намагається рухатися або обережно, якщо ти один, або в парах, якщо є, звісно, поруч тімейт, трійкою через мідл, ну і ті сам якось стандартно стоять поки що там 2-2-1-2 номінально. Ну, укріплений лонг і укріплений мідл. Тут загалом вийти буде важкувато. Pavision, але можна перечекати смок і
собі під гранати розпікати. Ну, все обережненько. Поки виконують Павіжен, налаштовані вони і на потенційний форс. І тому, як в першій половині від ТСМ після виграного пістолетного, так і зараз і в Павіжен, даруйте, взагалі нема фармілок. Концентрується Павіжен зараз на шорті. Зіфон на міду. Ну і, можливо, коли прийде інфа, скажімо, від його тіметів, він навіть піде в спину. Фраг від кікерта, тим часом Нікен вирішив зарано тиснути спину. Звісно, кікерт буде до цього готовий. Фраг від Ейкера натомість. Фраг від Більчонка, навіть дабл кіл, ну і кікер зачиняє мід. Все ж таки, даруйте, Ніко поквапився. А гравці високого рівня, ну там опорники лонга, вони з розумінням ставляться до потенціалу піджимів. Тобто ти, напевно, зобов'язаний піджимати, коли розумієш, що виходу на тебе радше за все не буде. Але треба відчувати таймінги. І ось, наприклад, снайпі в команді Falcons, хоч він там вже й не грає, Олив, але в своєму праймовому дасті він ось завжди, знаєш, дуже так тонко відчував цей момент. І постійно опинявся в спині. На жаль, Ніка цим не відрізнівся, і таким чином форс ТСМ заливають. Ой, повернутися вже з 4-11 звучить як задачка майже неможлива. Просто, якщо ти робиш бай свій перший на 4-10, у тебе, ну, ще буде шанс на 4-12. А ось у TSM такого шансу не буде. Ну, отже, весь фокус. Весь фокус на перший збройний треба їм, а щоб це зробити, тримай енергію на максимум із нон-стоп. Енергетиком твого міста потрібен швидкий імпульс для геймплею, тренування чи навчання. Нон-стоп підтримає тебе, коли звичайних 24 годин недостатньо. Ну і економічний, повний у нас в TSM, такий, можливо, авантюрний в мідлі. Ну, одного-два гравця можна загалом десь підрізати. Там Баці з Мактеном. От він, я думаю, перший кандидат на те, щоб прийти на цю позицію. А може він і всіх за п'ятьох зафармить, а? Ну, може і таке буде. Ну, якщо на нього зараз вриватимуться, він якраз на це і чекає. Давайте, в п'ятьох, ТСМ, ух, через смок, через двері. Буде приємно. Всім МАК-10. Однак, повіжено тут не ризикують. Можливо, вони навіть закладають там якусь ймовірність другу форсайту, тому зараз в середньому таймінгу повільно виходять на лонг, тут раптом для себе нікого не знаходять, ну і паці, напевно, все більш і більш безпосередньо відчуває, що, ну, якщо стаки нема на лонзі, якщо піда нікого нема, де суперники, або 5-б, ну, або якийсь прикол на міду вони готують, тому зараз просто ховається під дверію, його йдуть пушити, він переводиться на першого, на другого, щоправда, йому все одно дають голову, спроба зробити третій, він із цим порався, далі преф на четвертого, і все ж таки цей ейс трішечки застилили, але все одно паці мають бути собою задоволені, ледь на максимум зі своєї ситуації він витягнув. Так, да, ну як не 3000, так 2400. Теж загалом історія позитивно закінчилась для паці. Сіряху взагалі немає сенсу сейвити цей Мактен. Треба ще когось знайти. Можливо, будуть плюс гроші, а це плюс снайперська гвинтівка для Лейкера. Ні, вона все одно буде, звісно, але в тебе не буде якоїсь важливої ютиліті для себе. Тому от така історія. Я там ще дивлюсь на скорборд паралельно, на Passion, звісно. От. І в другій половині вони віддали пістик і виграли форс. І це вже у них такий другий день поспіль, таке відбувається. Так, вже і рахунок 11-7. Прям дивишся і душу гріє. Саме так. Ну, мапа де Анубіс, ми не сумнівалися, що, напевно, Пешен її виграють, все ж таки. А попередня мапа між Пешен і BIG, попередня Анубіс, це єдина мапа, котру вони зіграли, 13-3 взагалі закінчився на користь Пешен. А враховуючи, що вчора, ну, Пешен, я перепрошую, звісно, але виграли Спіріт. Спіріт на мапі Анубіс, котрий, вони, ну, котрі Спіріт навіть пікають, це, напевно, такий показник, враховуючи, що напад якраз сильна сторона, головне було виграти форс, і можна сказати, що перша мапа в кишені. Добре, тут поки що девайсний у виконанні ТСМ. І знаєте, що ми бачимо? На рахунку 4-11 в двох людей по три фраги. Причому Вальдей вчора був на лоутабі, а сьогодні до нього за місці раги приєднався Ніко. Ні, ну реально, 6 фрагів на двох в матчі на виліт. Це
цікаво, скажемо так. Payvision розігрують поки що свій раунд, тут обережно розкидують міти, взагалі не квапляться, однак вони рухаються під верхню тешку. І це цікаво, здається, жодного девайсного TSM в першій половині під Б не розігрували. Альфа байтить на себе, доджиться флешка зі фоном, ну і щоправда, перший мінус TSM все одно роблять для себе. Далі Вальде перестрілює кікерта, вихід тим часом на Б. Так, Вальде, все ж таки забирає Артфроста. Але 2 в 4 на Б, це все одно небезпечно. От якщо тут Більчонок знайде свій кіл по Вальде, забере тешку, але він просто ліває, зато паці знаходить свій кіл по Вальдемару. Більчонок на танцполі, мінус Зіфон. І тепер то є інформація, є розуміння, що тут буде вихід через тешку. Ніко залишається разом з Ейкером і ставить крапку в цьому девайсному раунді. Ще пограємо на Дасті. І на рахунок девайсних, да. ТСМ жодного разу на Б не виходили. В пістолеці один раз. І на цьому все закінчилось. Так дивно це взагалі говорити, тому що деякі команди навпаки будують свій план на гру саме від Б пленту. Як там його там забузити, як вийти в першому, в середньому таймінгу, щоб опорнику і хелпуючому, ну там прям взагалі було некомфортно. Тобто там будують цілі страти. А TSM такі, ну добре, у нас є А. Рейджін каже, хлопці, я знаю один імбовий раунд для нападу. Лонг в п'ятьох виходимо, от це не контриться ніяк. Ну, але це було, напевно, в році там 18-му десь, 17-му, може, ще раніше. Але аж ніяк не зараз. Ну, все одно, зараз, по тому, що ми бачимо, типу, рахунок 11-5, наче TSM виграли раунд, однак вірив те, що вони зараз повернуться там до 11-11, ну і майже не залишається. Зрозуміло, що Dust — це не така імбалансна мапа, як... Я навіть не знаю, яка мапа настільки імбалансна, ну, типу, Anubis за захист, і там іноді може траплятися так, що там, реально напад бере камбек. І вчора Payvision, наприклад, таке оформили в матчі проти NIP з рахунку 5-10. Тут все ж таки зрозуміло, що рано чи пізно Payvision свої останні раунди зачинять. Так, ну, Дарфрост зробив постріл куди-небудь. Ну і накидається смок на старт гравцями Payvision. І вони, типу, байтять, але не наскільки. Вони, по-перше, з паузою це роблять, на відміну від TSM, котрі просто гатилися сюди втрьох. А по-друге, випускають лише одного гравця. Він відвертає на себе увагу. Щоправда, Payvision втратили гравця, тобто на міду якийсь там шальний простріл був крізь смоки, і тому 5-4. Йдуть вибивати кігер, та він за синім, причому грає доволі відкрита, Молік під нього, його змушують виходити. Перший. Ну і другий все ж таки не дав. З іншого боку, Більчонок прийшов і знищив Ейкера, і все одно сайт вільний для того, щоб Payvision сюди пройшли. І здається, що Ніко тут вже, можливо, нічого не зробить. Треба, щоб ще тімейт підійшов. Але як же Артфрост його просто виніс, просто здув з цієї мапи. Шок. І це 12-й мап-поінт для Payvision. Як же вони жорстко тримають свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Ну і Зіфону та Сіраху все, що залишається, це просто сейвити свої емки. Тому що грошей на наступний раунд у тебе не буде багато, а ти ще, можливо, там один-два дропи даси тімейтам. Але загальна картина складається таким чином, що радше ми перейдемо вже на мапу Vertigo, і, ну, і там будемо визначати переможця, або навпаки, побачимо ми третю вирішальну мапу. Вчора TSM себе гарно показали з 3D Max, але чи зможуть вони перенести той самий досвід проти Payvision, мені здається, ні. Бо інколи така логіка, ну ми ж добре зіграли там з 3D Max, або ми там виграли Na'Vi на Міражі, тоді ми сілачі на цій мапі будемо пікати проти будь-якої команди. Але це не так. Це не завжди так працює. Ну, просто в Payvision і Vertigo, ну, прям очевидні проблеми, серйозно, 4 поразки поспіль. Причому вони теж грали проти 3D Max, щоправда, на CCT, і теж програвали з рахунком 11-13, уявляєте? До цього наразі зливали 3-13 Фнатіком, Spirit Academy, навіть Монте переїхали команду Payvision. Тому, ну, логіка поведінки тут від TSM доволі зрозуміла. Що, бо вони ж цю мапу тренували, а перед Еребером вони на неї вийшли, 3D Max це один там з фаворитів, можливо, навіть на вихід з усієї групи. Ну, один з таких, скажімо, тір 2 фаворит. Є в нас там Spirit G2, або там були Spirit G2. Скажімо, Spirit'ів вже немає. А ось 3D Max були в такому лоу-тірі команд на вихід. Що ж, 5-12, і потрібно
топ-7 раундів поспіль ТСМ, щоб вийти на додаткові. Розуміємо ми, що це доволі сумнівна історія. Але крок за кроком якось повернутися тут можливо. Випускають Альфу, зараз на мід, він перевіряє все для того, щоб Більчонок більш безпечно себе почував. Тут наче нікого нема, ну і так, як притаманна для Даста історія, крок за кроком займаємо свої зони. Не. А от TSM, в свою чергу, ну, все одно нічого не роблять, продовжують нічого не робити. Хоча от зараз шорт перевибити, це слушна думка і гарна думка. Ну, Вальди тут молік, підкидує, під флешку вибивають. Оп! Хотів сказати, мінус па, це без шансів, але ні, Вальди тут залишається один. Він з шорта не йде, ще одна флешка глибока від Ейкора. І він тут вже був неправий, ярд. Просто його в фулбланді тепер вже по-справжньому вбиває. Зіфон розуміє, що відбувається. Треба якось Ейкору хилпати, а от Ейкору не помирати занадто рано. Він пікає, підставляється і все. Тімейт же зі спуску звідси ну, не допоможе ніяким чином. Мальфа ставить хедшот по ньому. Ну і залишається молодий Сірах проти чотирьох. Ну, це, напевно, те, що не станеться вже на цій мапі. Треба думати про Вертіго. Початку був гарний для них, а от кінцівка надзвичайно погано. Мінус Більчонок. Ну, треба було частіше в цей лонг бігти, і все було чудово. Я думаю, знаєш, ТСМ ну, просто не догемблили, скажімо. Вони відмовилися десь там всередині половини від цієї ідеї, але якщо продовжили, можливо, перша половина закінчилася б не так погано. Так чи інакше, 13-й раунд дуже впевнена перемога від Повіжена. Я навіть не знаю, чи репрезентує вона для нас щось. Ну, перемога. Ну, 13-5, ну, на своєму виборі. Чи можна робити якісь висновки по наступній мапі, де Вертіго невдалий перший день? Хоча, ну, не прийдуть на мейджор, знову вони доволі високо перебувають зараз в рейтингу UVELF і в рейтингу HLTV, просто продовжать гріндити, все одно якісь інвайти отримуватимуть вже в 25-му році. Спонсор показу GGBet знає, як отримати максимум задоволення від кожного матчу. Тримаємо свою лінію разом з GGBet і занурюємося сюди на пістолетний раунд в нападі, котрі Pavision вирішили відігравати в 4 через центр мапи. Тут Taker зі своїми долберетами розкручується на даблкіл, а далі його затрейдили. Піджим рампи в трьох у виконанні ТСМ. Альфа наче за всім цим спостерігав, однак якось широко відкрився. Можливо, він думав, що тут одна людина, однак зустрів відчайдушний супротив. Проходять кікерта, ну і вдалий пістолетний раунд від ТСМ. Вони концептуально були на крок попереду. Більчонок в клатчі 1 в 4 з П-250-м. Да, тут варіантів у Більчонка небагато. От на рахунок бейт, ну, вони, по суті, зараз в історичному максимумі свого рейтингу, і Велф, і ХЛТВ. Тобто в них зараз найкращі ітерації складу, але принаймні все одно можуть деякі люди писати все, дисбанд, що ж таке, не пройшли на мажор там з рахунком 10-0, де як так. А можливо, це був просто поганий перший день, як буває у деяких команд, і вони зараз пройдуть з рахунком 3-2. Я, звісно, не люблю це порівняння з Gamer Legion, але ж вони 0-2, вони взагалі не повинні, теоретично не могли поїхати на РМР, в сенсі того, що програвали блід свій Best of 3, і вийшли на мейджор от зараз. Ну, в якому сенсі це диво і казка для деяких гравців, але тим не менш, вони тут, вони пройшли далі. Так, що у нас підготували? Повіжен? Просто глуки? Ні, Дігл один є у Більчонка. Дивно, що не у Артфроста. То й, напевно, буде... Хотілося б насправді додати стосовно Gamer Legion, це ж далеко не єдина команда, котра з 0-2 вийшла через RMR, наприклад, на мейджор, чи не єдина команда, котра, наприклад, на мейджорі в першій стадії там летіла 0-2 і далі 3-2 пройшла. І бувають такі ситуації, бувають ситуації з 2-0, купа моментів, коли команда 2-0, знаєш, вела всі ці 3-2, точніше 2-3, ти в підсумку не виходиш, тут головне не втрачати віру, тим більше, що там основні конкуренти, такі як там G2, ти ж самий Passion, можливо, там хтось ще, вони все одно пройдуть далі, і тобі має бути полегше. І, можливо, в Best of 3 якраз таки потенціал байтів розкриється на повну. Ну, тут все одно, луки, ви розумієте, пістолет, там економічний раунд, відповіжен, нічого цікавого не відбувається. Ну, не, можливо, кікер тут ще когось одного забере. Звісно, навряд чи так відбудеться. Тому що червоний зіфон не піде, та й інший сірах червоний. Теж особливо немає бажання кудись підпушувати. Геть, чи
все ж таки підставив цей сірак. От знаєш, здавалося, от в такому моменті ти можеш в цілому не пікатись, просто піти, у тебе там є сотий тімейт, він якось допрацює, щось там вигадає, щось зробить. Але ти все одно стоїш і от намагаєшся зробити цей ще один кіл, але в підсумку ти просто губиш набагато більше, ніж отримав би. Безперебійний геймінг, де б ви не грали. Швидка та надійна миша Logitech G Pro 2 Super Light Speed, перевірена професіоналами на турнірах. Що одну, що й іншу, професіонали у нас обирають доволі часто. Саме так. І мишки, і клавіатури, і все це від компанії Logitech. 4 в 4. Ось він, девайсний раунд, і ось одразу розкривається потенціал команди P-Vision. Вони виграли свої дуелі на рампі, а якраз таки заради цього TSM пішли пікатися, тобто в них був сетап відбудований для того, щоб вибивати цю рампу. Причому дещо... ну так, нетипово для сучасного вертіго відіграли P-Vision. Вони не те, що стояли там біля рампи, хвилину чекали, а пішли битися одразу. Причому вони під цю метушню розвертаються зараз і мають можливості зайти на Б. А тут наразі нуль людей в TSM, вони вже стакнулися під А. Наскільки рухливо насправді поводять себе P-Vision? Щось починає підозрювати Ніко, але навіть він свою позицію не встигне зайняти. Все, пішов розкид, зараз би другу хвилю гранат накинути, є там смок ліворуч-праворуч, ти можеш в більшості зайняти цей сайт і вже змусити суперника йти на свій сейв. Темпово відіграли P-Vision, причому відіграли на психології, скажімо, команда TSM. Поки танці думали, що P-Vision продовжуватимуть свій тиск на рампу А, P-Vision дуже швидко розвернулося і таким чином закінчили 2-1. Ну, тут зіграли круто. Ну, знаєш, я би сказав, гнучко в якомусь сенсі. А от TSM, поки що Вальда і Ніко ворогів не бачили. Вони такі миролюбиві, поки що на девертігом, але треба вмикатися. Якщо от у Вальди там вчора був поганий день, сьогодні у нього ну, погано номінально закінчився, даст з рахунком 6-15, то треба ну, прямо зараз і йому, і Ніко, я не говорю про його актуальну статистику, але загалом ну, десь знаходити собі сили згадувати, як ви колись могли грати, тому що виглядають вони доволі похило, і їх рейтинг топ-86, там, ну, дещо можна пояснити з їх такою грою. Виглядає, типу, командно в макро, от і непогано, але от мікра, ну, прям жах немає. Тут в команді такої убивашки, котра буде у тебе бігати, просто зносити всіх і вся. Ну, по ідеї, це там Зіфон і Сірах можуть виконувати цю роль, але ні. Добре, P-Vision займає трампу, в гепі вже відвалюється паці, ай-яй-яй, Сірах горить, 5 хп, не догорає і не вбивають його. Найс. На вибивання рампи все ж таки пішло, і тут TSM слід похвалити. На попередньому раунді нам вибивання рампи нічим файним для них не закінчилося, однак зараз кожен з гравців, що залишилося червоним, все ж таки свої дуелі виграв. Більш того, Сіраха терміново підсаджують на 2D-шку біля гепу, і він починає спостерігати і за рампою, і за гепом. Сюди другим темпом все ж таки P-Vision виходять, і невже вони не подивляться на цей буст? Невже це будуть подарунки для Сіраха? Хоча проходять, побачив Макітру, Сірак починає настрілювати третій мінус, так причому він реалізував свій потенціал з лоу ХП і таким чином майже до нуля зменшив шанси P-Vision на перемогу в цьому раунді. Подивитися, і знаєш, доволі часто ігнорують той бустик, це на ряду, напевно, з цементом, коли туди ні молік, взагалі нічого не кидають, то те саме і з бустом вийшло у P-Vision, просто теж відкисає, третій раунд за TSM. Якщо попередній, там десь можна було їх пожурити, десь вони зіграли поганенько, от зараз все загалом чудово. І в першу чергу, за рахунок саме сейвлених девайсів, це треба теж відмічати, щоб тільки сам все вийшло. Ну і P-Vision там, здається, повинні бути гроші прямо зараз. Можливо, вони почнуть рвати темп або взагалі якось. Боже, ну як він виглядає на цій камері? Типу, да як він мене вбив? Боже, я ж такий класний, я ж такий молодець. Ну як це взагалі можливо? Ні, ну не знаю. Неповага якась. Причому, ну, грає. Пожирає тебе через екран, от таке в мене відчуття.
Так, так, так. Що ніби ти знаєш, ніби ти вже переміг два мейджори і прийшов сюди просто там з якимись, знаєте, безхатьками пограти на сервері. Ну що ж, сподіваюся, ТСМ зможуть покарати Артфроста за таку поведінку, однак поки що бай останнього шансу для Павіжен. Починається з їхнього ентрі. Приходить Паці і виграє свою дуель. Більчонок просувається далі. На гепі його побачив Ейкер. Відкидає Молік, і по ньому Більчонок все ж таки вирішив не пушити. Ну, все ж таки Молік вдали, бо ви бачите, як він розгорівся. І якщо Більчонок пішов пушити, то це був би легкий трейд. Залітає Хаєшка на рампу, Павіжен повністю її зайняли. Однак, чи зможуть вони розкрутити свій вихід, поки сказати складно. У них залишається лише один дим на те, щоб, скажімо, свій вихід здійснити. Ну і трьох гравців ТСМ тут цілком може вистачити для того, щоб вихід прийняти. Ну, одного смока, типу, Vision може бути достати, але отут по куточку можна нашивати все чудово, Вальде. Першого покарав, на п'ятірці виживає, але 3-4 меншість для TSM номінально. 30 секунд, Більчонок вже в коннектор проходить і робить 2 мінуси в спину. Більчонок, а в TSM ніхто не дивився. І Ніко, 1-3. Якщо береш клатч, вже неважливо, що він там буде робити. Falcons його вже не візьмуть. З таким клатчем. Ну і другий запобіжний. Як Більчонок тут промотився. Насправді, можливо, якби не цей мув, то раунд могли ще побіжно цілком ймовірно чи програвати. Ну, ось цей новий коннектор все ж таки дозволяє вам в нападі додавати різноманіття, і ось так мутитися завжди. Причому вже в пострейд ситуації ти не те, що можеш бути впевнений, що на тебе не очікують, але якщо тімейти з рампи відвертають на себе увагу, з доволі високою ймовірністю ти, типу, в смок мутишся, ну і бачиш ось так дві бочини. А якщо там 5-5, наприклад, то це, звісно, великий доволі ризик. Ну і Рейджен, тренер, що перебував деякий час під баном, тренер, котрого кикнули колись Midlines, причому там така історія була, колега Хундена. Не знати. На краще вам її не знати, але якщо б ви дізналися, ви просто, ну, просто приготали в якомусь сенсі. Однак 3-2. Ну, і гроші останні вже наразі для ТСМ. Хоча Авік Вейкера все ж таки присутній, цікаво, як він зможе його розкрутити. От для Ейкора, мені здається, це от Вертіго одна з найкращих мап, де він себе гарно почуває як снайпер і може розкриватися покраще, ніж там тому самому Дасті. Тобто у нього є ці задатки для того. І ми побачимо, як він впорається з цією задачею. Яка гаєшка неприємна. Ну, майже по двом на мінус 50 кожному. Це, звісно, не окей. Тепер того повіжно ще є така невеличка перевага. В цьому плані ще цікаво, що вони нікуди не йдуть, не файтяться, просто так спокійно на спотах стоять і чекають, поки до них прийдуть, а от вони не діють. Ну, напевно, глобальна проблема — це Ейкор для них у рукаві, хоча у Більчонка є ще Молік, але він відправляється на цемент. Більш пріоритетна позиція, більш небезпечна для Павіжен. Паці одразу фокусується на цей буст. Просто дивиться. Перший, другий, де ж суперники. Однак, звісно, додали різноманіття в своїй дії гравці ТСМ. Ейкар спостерігає Завіком на геп. У попередньому раунді доволі зухвало Більчонок відкривався сюди, і тому Ейкар може розраховувати на те, що зараз зробить свій мінус. Тут, щоправда, в поточному раунді не Більчонок, Альфа, і він грає більш обережно, а ось Більчонка першим випускають зараз на розпік Асайту. Паці під смоком знайшов Сіраха, і знову все це може зруйнуватися. Паці розкручується на даблкіл, а Ейкар Завіком відходить подалі, і вже простір на Асайті займають. А ТСМ не може собі дозволити грати в подібний рітейк, адже грошей на наступний раунд не буде. Якщо Павіжен не підставлятимуться самі, ну, а в принципі все для ТСМ складається так собі в цьому трейді, тобто трейд їх не влаштовує, то ТСМ загалом мають відходити і сейвати. Ось і третій раунд. Ну, констатувати можна поки що щось зрозуміти. Саме на девайсних раундах Павіжен підходять, можливо, не вистачає більш активної гри на рампі, як ТСМ в попередньому раунді робило, вони ж там знайшли даблкіл, а зараз закрилися на пленті, і Павіжен цим просто скористалися. А коли калаші приходять в притулок, коли в суперника по їм високого рівня, ну то вже тут щось зробити складновато. Отже, третій раунд для Павіжен, ну і за великим рахунком економічний, просто навіку і калаші на наступний раунд для ТСМ. Ну і плюс така історія, що ти в захисті, ну, без гранат тобі важкувато. Загалом, да, це зрозуміло, але якась мінімальна кількість все одно була у ТСМ, по той мінімум зіграти, десь, мені здається, було б нормально, а не просто
стояти чекати. З іншого боку, у тебе є сейвлений калаш, є авік, котрий ти можеш заюзати прямо зараз. Але всі три інші нервці з юспами, тобто раунд теж не по шансам поки що для TSM. Лорд Фроста поки що 0-3, є снайперська гвинтівка, але дуелей ми не бачили. І одну дуель, котру ми встигли побачити на Дасті, вона була саме за Acorn. Це добре, але немає раундів, немає мапу переможної. Пельчонок, ну, спалив контору, і під АК-47 не підставляється. Це доволі цікавий плей, але що одного розконтролу, що другого, він теж впорався. Ну, відчувається досвід. Насправді, Більчонок такий гравець, котрий на FPL потрапив, що, здається, в 15-16 років. Тобто вже давно він доволі грає. Ну і ось знайшов собі команду. Не сказати, що прям такий гідний дім, але, ну, а він грає в КС, йому платять зарплатню, тому, думаю, він може бути собою задоволеним. Далі Більчонок відіграє на міду. Паралельно із цим його тімейти вже заходять на Б. Такий стрибок, і Більчонок помітив все ж таки Ніко. Думав, а Ніколай Крістенсен, що зараз його фокуси спрацюють. Тут і Ейкер хибить, ну і просто ейс. Ейс у виконанні Більчонка. І можна сказати, що на фулека раунді, але ж це був не фулека. Залишався, ну там, калаш або емка, залишався авік Вейкера. І все це не дало можливості Більчонка залишити навіть червоним. Хоча спалився він з самого початку раунда. Ех, ну, зато, знаєш, такий Більчонок F, можна його так назвати, проте він, напевно, не спеціально так біжав за Еко. Не так яскраво виражено, як у деяких інших гравців це буває. Зараз, загалом, тактична пауза від TSM. І, ну, я точно про що поспілкуватися. Сподіваюсь, ця пауза не буде такою паузою, як на Дасті, коли Рейджен щось заколив. І після цього TSM далі продовжили добитися в той лонг. Зараз. А зараз в цілому немає у них такого спота, де вони прям сильно фейлились. Але я б все одно рекомендував більше звертати увагу якраз таки на рампу, там нав'язувати файт. Можливо, навіть намагатися до кінця і в середньому таймінгу це робити. Це ключик для TSM зараз. Не влучає Артфрост. Побіг в зворотному напрямку. Ну, тут розрахунок був скоріш просто на контроль. Відпускають Сераха з гепа, хоча 16 хп. Ну, і такі обережні спроби вибити рампу все ж таки були. Паці підходить під геп. Тут, боже, як він зараз збирає двох! Ну, щоправда, Сірах був лоу, ми розуміємо, однак, ну, який суворий ляпас був відправлено у виконанні паці. Зіфон розуміє, одного фрагу замало, все ще контролює рампу, тобто бере на себе відповідальність, ініціативу, намагається робити різницю для команди. І зараз він зрозумів, що рампа клір від суперників, ну, і це дозволяє Вальде зараз залишатися на міду, ось такий в нього цікавий спот. Йому звідси насправді відійти, так гемблити, можливо, тут буде вже зайвим. Питання до Ніко. Радше за все суперники підуть до нього. Слухай, а поінта, ну, такий нестандартний. Ну так, я перший раз бачу. Займається він, ну, прям вкрай рідкісно опорниками Б. З іншого боку, Повіжн зараз загалом пішли на мід. І ось тут цікаво. Цей простір поки що віддано. Ну, тут Вальда є. Під дев'яточкою. Загалом на нього то і буде основний вихід. Не він. Ну, повинен робити мультикіл. Якщо ні, то, ну, інша двійка гравців може не прийняти і мультикіл він робить. Вальдемар Кеп на базі. Проте Ніко в своєму незвичайному куті відкисає від Кікерта. Кікерт проходить на трійку, не звертає увагу. Там був Зіфон, 13 секунд, Артфрост поки що нікого не вбивав. І не вб'є вже нікого в цьому раунді. Це четвертий за TSM. Меншості забирають і... Така авантюрка на БФ загалом спрацювала, укріплення. Ну і в першу чергу Вальде молодець, що він свій дабл дав. Звісно, ця ситуація доволі проста і, ну, зі сторони здається, що легко це зробити, але Вальде міг там і схибити. А це раунд 3-5 починався. Ну так, я б насправді сказав, що красунчик в цьому раунді насправді Зіфон. Саме він вже в пострейд ситуації вийшов, не злякався на рампу. Він же міг підставитися і таким чином програти раунд. Але він вийшов на рампу, впевнився, що там нікого нема, і сказав своїм тімейтам, нам потрібно стакати Б, радше за все. І навіть якщо ми не вгадуємо, і якщо там Повіжен, наприклад, ховаються біля рампи, а потім контактним другим темпом вийдуть, ну, типу, unlike, ми хоча б засейвимо свої девайси.
Однак, якщо ми це зробимо і це спрацює, і насправді Vision підуть у бік Б, то в нас буде прям велика перевага. Тому Zifon дабл лайк можна поставити в подібному епізоді. Так, враховуючи, що і Ніко відкіз майже спочатку, Вальде свою справу зробив, і нарешті ми бачимо від нього ознаки життя. Більчонок 141 ADR, зрозуміло, що він це зробив, ну, награв, скажімо, цей ADR завдяки Ейсу. Ну і матч на технічній паузі. При рахунку 4-4 є навіть залишок грошей в Vision, і все ще останній бай для TSM. Програють зараз, буде, ну, 6-4 радше за все. Ну, да. Тут навіть їм перемога в цьому раунді не те, що допоможе. Ну, тобто, в якому сенсі вони виб'ють останні кошти з Vision. Але якщо вони поставлять пачку, то, звісно, там буде повноцінний бай. Так, що там? Ну, Артфрост каже, інпут лаг, праску підключити не можу, Simple вже з нею поїхав. Треба так дограти. Не знаю, він навіть коли спілкується з суддею, якось виглядає, не знаю, дещо зверхньо. Можливо, я вже це перекручую-накручую зайвий раз, але так воно зі сторони виглядає. Добре. Матч знятий з паузи. Що тут у нас? 3 М-ки, Калаш і МП9. Пух. Ну, виглядає набір, наче нормально, купа гранат. От тут гранатки тут головне будуть. На вертіго можуть зробити, перевибити все, що завгодно. І СМ головне не підставитися на ранньому таймінгу. А вони насправді йдуть пушити просто в рампу. І, можливо, навіть дуже далеко підуть. Хаєшка вже прокинута, смок полетів. І Сірах вбиває пальці. На, вибивання рампи працює, що на першому девайсному для TSM, що зараз. Ну і Vision намагалися якийсь простір на мапі під іншими ділянками знайти. Ось, наприклад, прорвати Б вони зараз пробують, однак падає і паці, падає більше. Ну, один фраг на міду був зроблено, а другий під рампою з самого початку. Тому TSM тут для себе перевагу знайшли доволі вагомо. Артфрост вже починає перейматися за спину. Його ж суперники рампу перевибивали, і можна було цілком зрозуміти, там, наприклад, припустити, що якийсь пуш буде. Однак тут дисципліновано відіграють ТСМ, стали просто по сайтах. Ну і мінімальні можливості для Vision зараз якось розіграти. Знову ось цей кут, котрий наразі займає Acor. Однак, ну не знаю, шансів зараз, принаймні там в найближчі секунд 15, до того, як розвіється смоук, на рампі для Vision нема. О, да. Ну і плюс, ну добре, за Acor ще можна зрозуміти в цій позиції з МПшкою, але загалом він перший на вихід з цього раунду повинен бути. А тут вже більшість флешка полетіла якісна. Acor не бачить, але в останню мить побачив, як же кікер розвертається і дає йому просто з однієї. Оце силач. Ще молік на дефолт, Вальде змушують якось зміститися. В цей раз кікер вже одну не дасть. 18-17 секунд до кінця. І радше, ну, Альфа, Артфрост підуть сейвити. І це така спроба без спроби. Вальде закінчує раунд квадракілом і п'ятим раундом для TSM. І що? Ну, на шостий вони претендують. Можливо, навіть і на сьомий, якщо вони зможуть перемогти в цьому раунді, а на наступний грошей у Vision нема. Вальдемар Бьорн Ванкса. Зараз квадрокіл дропає і нарешті відчуває старі добрі часи. Боже, наскільки це було приємно від нього бачити, як в своєму праймі за команду Норс або за команду OG. Він наразі розкрутився дуже і дуже впевнений. І нарешті останні гроші для Vision, знову ж таки з Ендрі Фрагом в виконанні Acor. Він ще встигає відійти, все ж таки сховатися за цим краном. Саме на це й розраховував Пайлі, що він зможе, а власне Acor просто наздогнати і затрейдити свого тіма. Однак цей план не спрацював. Все ж таки, більш активно граючи проти рампи, а TSM отримує для себе велику перевагу. І Сірак зараз паці прийняв в спробі пушити геп. Ну, тут вже така, скоріш, відчайдушна навіть спроба. Знову вуз. Ну, і, звісно, Ніко його побачив. Тут він вже не гемблить, не бере очі в перестрілці, просто відкидає свій смоук і відходить подалі. До нього прямої допомоги. Здається, мертвий раунд для Vision має бути на перший погляд. Ну, так, але халява якась може залетіти. Артфрост ще не говорив свого слова на цьому вертігу. Поки 0 на 4. До речі, цікаво, що Альфа зараз йде 1 на 8. Ми коли вчора коментували, він теж не дуже добре зіграв, там щось 0,5 рейтингу, 10 на 21. І свій перший матч він погано зіграв. І на Дасті, ну добре, на Дасті в одиничку він вийшов, але от така тенденція, напевно, для молодого гравця
вона дуже приємна. Ти це розумієш, ти це бачиш. Але якщо робиш все для перемоги команди, то напевно нормально. Так, трійку контачать по Vision на рамп. Ну, на пленті у нас Сірах і Ейкор. От Ейкор, напевно, буде найнеприємніше проходити, тим паче у нього є повний пак гранат. Альфа не кеп випадково? Ну, здається ж, він, напевно, інгейм-лідер, можливо, цим обумовлено його стата. Ну, тут поки що без особливих варіантів для Павіжн. Як ми, власне, на це й розраховували? Типу, 3 в 5, у вас 0 зайнятих позицій, 4 секунди. Щось тут Тейкер зробив постріл, 2, 1. І все ж таки Більчонка розривається, 4 пощастило, що не після таймеру. А вже можуть розраховувати навіть і на 7-й гравці ТСМ. І, можливо, ось знову, який рахунок ми бачили там на першій половині мапи DDoS 2? 8-4, здається, було правильно на користь Павіжн. Да. І зараз ми можемо бачити ось такий саме дзеркальний рахунок на користь ТСМ. І так само вони виграють там, наприклад, ну не знаю, 13-6, наприклад, 13-7, ну з яким розгромом. Плюс-мінус, типу, впевнений рахунок. І відбудеться саме те, на що ми там розраховували. Що просто кожна команда в сітці 0-2 забирає свій пік і все вирішується на якомусь там складному десайдері, а десайдером буде The Ancient. Там вже справи куди рівніші, що, напевно, що одних, що інших. Ну, так, да, на вінрейті на 22% TSM не треба дивитись, там вчора було все набагато краще. От Вальдемар вмикається, і ми бачимо ну, зовсім іншу гру команди. Ну, і загалом всі так більш-менш рівно знаходяться. Тому, якщо така історія продовжиться і надалі, ой, тільки без цієї історії Більчонок просто вухо вбиває Вальда. Тут... Ще один буст, Сірах на 9-ці. Він наче чекав або почув якось, ну, відчув цей момент. Ейкор йому допомагає. Ну, лівають з мідла. Павіжн більше в сторону Апленто. Ну, тут Зіфон. І насправді начекати піти – це найкраще рішення, котре може бути тут для нього. Зіфон? Ну, кайтить просто, так, знаєте, обережненько. А він побачив, як він так відійшов? Чи, можливо, граната якась була? Чи, можливо, почув? Відійшов одразу за сендбокса, і, боже, який привабливий для нього гуд. Перший, другий, третій, четвертий! Артфрост! Дуже, дуже шкода, що він зараз зробив цей постріл одразу в голову, і квадрокіл Зіфон все ж таки дав, все відчув. Слухайте, ось, знаєте, по виступам Зіфона можна сказати, що він в сущій формі. Я нагадаю, що він, ну, виходить, так би мовити, з команди Copenhagen Flames. Наші, ну, там, досвідчені глядачі можуть згадувати таку команду, котра з'явилася не звідки, в котрий грав в свій час і Хуксі, і Ябі, і когось ще? С'юш там грав? Ні, С'юш не грав. С'юш, мені здається, виходить з Медлайнс, щось тієї сторони. Да, С'юш, ну, коротше, Хуксі, Ябі, Зіфон, ви розумієте, ось це тусовочка, скажімо, данських тір-2 гравців. І деякі з них змогли, значить, знайти для себе інші команди, отримати якісь досягнення. Зіфоном ми якось втратили зі своїх радарів. Однак зараз, ось, ну, просто по тому, як він відчуває гру, просто по тому, як він поводиться на сервері, навіть в катках, котрі ТСМ вщент програють, він насправді відчуває себе доволі впевнено. Ну, прям ти дивишся на нього і розумієш, що там, знаєш, якісь умовні, не знаю, Астраліс йому там потрапити, і він би, в принципі, все гірше не зробив. Ну, там зрозуміло, що для Астраліс цей гравець не потрібен, однак загалом, в принципі, вподобайки за його гру можна проставити. 7-4, і забрати б ТСМ останній раунд. Тут залишають собі купу гранат і М4А4 для Ейкера, радше за все, щоб він там, знаєте, на випадок рітейка Б, наприклад, викинув цей Аві і відігравав з М4А4. Так, паці у нас гепчик проходить. Ну і, до речі, продовжують, напевно, після раунду поговоримо про Copenhagen Flames ще трошки. А, паці, Ейкор тут може збрити кут, звісно, у Ейкора, і перевага є у пропіку, але тут і паці сам може на нього вийти, дати цю одну кулю, трійка на рампі грає, а Ейкор не похитний, він до кінця стоїть і все ж таки флікає в паці. Здається, що це був такий важкий кіл, але він його робить. Кікер відвалюється, Альфа, ну, спину за контролем, є хвилина часу, щоб відійти, але Більчонок вже занадто далеко прийшов. І Альфа у нас 1-3, капітанський клатч або 8-4. Круто на рампі відіграють саме в першу чергу. Ось наскільки погано в них виходило на попередньому дасті виходити на лон, настільки гарно їм вдається просто домінувати над цією рампою, і це не прям круто, прям перто вони наразі виглядають. Ховається Вальда в нас за сендбоксами. І наскільки буде кумедно, якщо вже вдруге поспіль саме сендбокс зробить свій мінус. Напевно, на це Вальди розраховує, а ось Альфа сюди
не дивиться навіть. Ну і суворий хет у виконанні Вальдемара Бьорна Ванкси. 8-4, насправді, дзеркальний рахунок. І хотілося б тут побачити, знаєш, 13-5, що прям повністю команди, скажімо, довели, підтвердили мої слова. Я б такий, да, професіонали тут на місці. А, шановні, долучайтеся до збору коштів для Азову на інженерні потреби, а саме виготовлення боєприпасів. Для всіх, хто зробить внесок, ми підготували гарантовані подарунки, а також скін-картку на Монобанк за донат від 300 гривень. Дізнатися більше про збір, переглянути перелік призів можна на нашому спеціальному сайті. Посилання під плеєром. А банку для донатів шукайте на екрані та за QR-кодом. Зібрано вже чимало грошей. 633 769 гривень. Уявляєте? Тобто майже після кожного калаута ми оновлюємо ці дані, ну там в себе в голові на останню чергу, і майже кожного разу цей збір продовжує просуватися. Це прям респект, величезна шана, повага. 228 глядачів, і кожен з вас може зробити свій внесок, якщо у вас, звісно, є така можливість. Саме так. А от на рахунок Copenhagen Flames, по суті, з усього складу не показав хоч якогось зростання або результат. Це Зіфон. Всі там чотири гравці, і Рой, і Нікодос, Уксі, Ябі, вони отримали свої запрошення і квиточки в тір 1, да? Лише питання в тому, що Нікодос і Рой там не закріпилися. Ну і, по суті, ну, Уксі в якомусь сенсі, і Ябі зараз гарно себе почувають. Ну, Хуксі, я перепрошую, Хуксі взагалі виграв 3 турніри по мільйону. 3 турніри. Ну, да. І причому він зібрав, ну, просто, знаєш, хет-трік ось цих S-тір турнірів, але не мейджор. Mm-hmm. І Blast World Finals, і Катовіце, і Кельн, все це протягом там півроку буквально. Це взагалі ну, шо. Ну, мені здається, ну, звісно, з мейджором нічого не порівняється, але от для деяких гравців там виграти Кельн або Катовіце, це ну, неабиякий престиж на рівні з мейджором. Я неодноразово ну, чув так. Таку тезу. Деяким, наприклад, як Астралі, здається, Кельн взагалі не вдалося виграти. Ні разу. Так, да. Третє-четверте місце максимум. На, уявляєте. Швидкий вихід на бету, раз, два, три гравці, команди повіжен, ну і, здається, невдалий пістолетний, принаймні, саме так він починається. Завжди можна розкрутити глоки. Але, ну, розуміємо, що такий стак проходити доволі складно. Вже вся команда повіжен перебуває тут, п'ятий раунд вони заберуть. Так, Вальдемар, чи як в найкращі часи? 1-5, хоча ні. Тут на одній частині, на одному клаптику мапи, занадто багато гравців Pavision знаходиться. Мінімальне повернення ще від них буде. А ще й дим в 9 дають. Окей. От настільки вони запарилися над цим клатчем, щоб ну, точно не віддати, щоб він точно саме з КТ або з рампи гарантовано до них прийшов. Вже інформація у них є. Ну, і в 5-х вижити це теж було доволі привабливо на загубити арморчик. Всім скопом запушили. 5-0. І п'ятий раунд. Для Pavision все ще може бути повернення тут. Насправді від них. Ну, звісно, віри не поки що не дуже багато, але якщо перший девайс не ти забираєш, то далі у тебе все може вийти дуже і дуже добре. А от і три балічка. Ой, Боже, яка важлива інформація, дякую. Можна це 10-годинну версію цієї промови, скажімо так. Безперебійний геймінг, де б ви не грали. Швидка та надійна миша Logitech G Pro 2 Lightspeed, перевірена професіоналами на турнірах, шановні глядачі. Тому тримайте це в голові. Logitech – девайси, котрі використовують переважна більшість професіоналів. І деякі з вас могли б написати, ну, в них же підписані контракти, але насправді ніхто не збуш що їх використовувати, а мишки від спонсорів, якщо вони не пасують гравцям безпосередньо, тому якщо гравці їх використовують, а вони їм підходять і вони їм подобаються, і це найкращий, ну, найкращий показник, скажімо, якості, здається, девайсів сам по собі. А виходить, TSM зараз в 5-х на мід, тут Silencer від Artfrost, перші, і на цьому все! Ай-яй-яй, снайпер не зміг нафармити навіть із Silencer'а. Свої фраги, тут з іншого боку є паці, він розкручується аж ну на, тріпл кіл альфа за стілів, трішечки 8-6. Ну і зараз показовий буде девайс на раунд. А, від котрого ми будемо відштовхуватися. До речі, на рахунок там 10 години нарізки. Я пам'ятаю, здається, Blast якось робили ролик перед. Чи то був перед плей-оффом мейджору, чи якийсь один з їх турнірів. І там був ми ще
займався, призивав робити суперника деякі дії. Які дії саме, можете там десь самі пошукати, можливо, знайти той ролик. Але це було забавно, що ніхто навіть цього і не перекладав. Напевно, навіть і не думав перекладати. І тупо на всю арену, там на 10 плюс тисяч глядачів, тебе слухають, як Бумич там матюкається. Шок, це просто шок. А ТСМ підходять тим часом під рампу, обережно ставляться, і тут Павіжен вирішили навіть не вибивати. ТСМ свою першу половину виграли якраз завдяки активним діям тут на рампі, ну, однак Павіжен вирішили грати більш обережно, більш пасивно, відкинули просто смоу. Ну і Паці відправляється зі своєю МПшкою на контроль гепа. Ну, йому треба тут якось пікати, якщо не рампу, то хоча б геп мати якусь перевагу в своїй перестрілці. Ну, а ТСМ виконується доволі стандартно. Типу, нам дали рампу, ну окей, ми тоді розкидуємо гранати і виходимо, що ви нам зробите? Цікаво, вони ставляться до цього, тобто з розумінням, як треба діяти на вертіго. Прямолінійно, вже виконують свій ентрі, 5-4, Альфа вривається і... Ай, помітив Сераха, вирішив, що далі вриватися вже буде зайво. Ой, а він далі пішов. О, вбиває арт просто, знаєш, він розумів, що набоїв мало, він чітко зупинився, прицілився, зачекав і тільки тоді вистрілив. Ну, він розумів, що треба діяти на 100% в цій ситуації. Міг, напевно, ще одного забрати, якби там вантапчики залетіли. Більчонок мінус іфон. І цей кіл може повпливати зараз насправді на Павіжен, щоб іти вибивати. Ні, не будуть іти вибивати загалом. Але, знаєш, таке буває, ти от даєш той кіл, котрий наче й не повинен був бути, і такий, а, давай спробуємо, і потім все одно ти сідаєш у калюжу. Так, і ви розумієте кумедні ситуації всієї? ТСМ та бомбу взагалі поставили під Б. Ви уявляєте, наскільки вони навколо пальця обвели Павіжен, наскільки з розумінням ставляться ТСМ до мапи, де Вертіго. Цікаві тактичні ідеї. І причому з самого початку здавалося раунд стандартний. Ну, наче нам віддали рампу, ну добре, ми розкидуємося, виходимо. Запускаємо Сіраха, але поки Сірах вносив метушню, відвертав на себе увагу, ТСМ просто зайшли на порожній Б. І таким чином все закінчилося. І тут вже до Павіжен приходить розуміння. Мапа, де Вертіго, все ще не конкурента спроможна, і Art Frost просто відсутній на мапі, 2 на 9 в нього стата. Тобто на Дасті, ну, йому було очевидно зручно, але зараз він відсутній, ну, і до Альфа ми вже звикли, там 5 на 10. Хоча на Дасті він там, здається, навіть в 1 КД вийшов. На, рівно-рівно. Плюс. Там Альфа, напевно, показав, а якщо не вершину, не пік своєї майстерності індивідуальної, але трошки краще, ніж було вчора хоча б. Так, зараз... Ой, а що це, смок якийсь кривий від TSM? Чи... Так і треба було. Ні, все чітко залітає від підгеп, я так розумію. Це в цьому була ідея, але Кікер тут 30-ку затис, Ейкор відкисає. Хоча, наче і не так повинен був смок летіти. Взагалі там, по ідеї, флешка повинна бути. Звичай, так її дають. Добре, неважливо. TSM одразу під Б-плентом, тут двійка є гравців. Павіжен, за трійкою Більчонок і поруч Альфа. Зіфон, бездоганне виконання, даблкіл, 17 на 8, йде молодий, все ще молодий данець. Уявляєте, 4 в 3, саме такий момент, Артфрост з завіком, стрибок і за великим рахунком знову може сейвити. Ймовірність вибити Б в такій ситуації, ну, насправді така собі. Здається, за статою Бесайт на Вертіку складніше вибивати, ніж навіть Аплен. Ще й без гранат, ще й без економіки значної на наступний раунд, це ще можуть зробити Павіжен, це йти сейвати. І ось він 10-6, і все ближче і ближче ми підходимо до нашого прогнозу про дзеркальні рахунки. На паралельному матчі, якщо ви якимось чином раптом не дивитеся, і вся ваша увага звернута на цей неймовірний матч ТСМ проти Павіжен, а повідомляю, що 12-4 рахунок на користь команди BIG, ну і навіть, здається, з більш розривною домінацією BIG все ж таки вийдуть на третю вирішальну мапу. Ось така несподіванка, хоча насправді тут повноцінний без 103 читався, і перевага Passion UA була не в тому, що вони така класна команда, а перевага була якраз таки по мапах в Best of 3. Ось вчора з Ламичем там на огляді ігрового дня ми теж спілкувалися, що типу все зводиться до Міража на Десайдері, а Міраж в Пешен приголомшливий. Чого не скажеш про BIG, котрі там роками відмовлялися від мапи до Міраж і не грали її. Були навіть такі спроби у них грати той Міраж, але ті спроби, чесно кажучи, краще не згадувати.
там відльоти були там і 16-3, 16-5, ну, коротше. Ну, єдине... Такий собі. Ой, Даст, Міраж, перепрошую. Єдине хотілося б до BIG додати, пам'ятаєш, їхній Prime в онлайні, 20-й рік. Угу, да, да. Тоді в них був 100% Міраж, уявляєш? Ну, типу, це була їхня найкраща мапа. Вони її прям, ну, відчували файно, однак далі, ну, потім якось це не складалося, і вони почали його просто банити. Взагалі, в BIG цікава ситуація по перманентним банам, то вони, знаєш, від Inferno відмовляються зараз, то відмовляються там від Нюка колись таке було, знаєш, то Ancient вони там колись не грали. Коротше, ну, намагаються зрозуміти, яка мапа для них там найменш... зручна, і, значить, від цього відштовхуватись. Так чи інакше, на Міраже перевага в першому має бути велика. Ну, от цей ковідний час, от якраз таки от після нього, там у них, здається, і пішло все на спад. Ну, воно і зрозуміло. BG тоді і загалом такі силачі їм були. От якби мейджор тоді в онлайні провели, вони б, напевно, його забрали без варіантів, без шансів. Але зрозуміло, що ніхто мейджор не буде проводити в онлайні. Ця подія заслуговує тільки на лан подію. Так, Більчонок, у нас біля рампи. Чи прочитає його Ніко загалом? Скільки він так стоїть? Ні. Ніко навіть не подивився у той кут. А що у нас TSM? Наче під аплентом є, але тут готові повіжен їх вибивати насправді на рампі. Ще й підкидують оце такий дим, котрий розкривається і опускається вниз. Ну, тільки через геп можна якось піти. Ну, тут паці, тут кікерт вирішило більш активно по рампі пограти в Байвіжен, і на кікерта, здається, не очікують. Все ж таки, завдяки ось цій стінці смоків очікувати кікерта не те, що неможливо було, але, ну, доволі складно. І це вже другий мінус протягом поточного раунда у виконанні Байвіжен. Ну, більш активно вирішили тут пограти, і це приносить свої результати. Кіл від паці. Якось би Більчонка тут піймати, однак Зіфон, ну, розпікував, так, ви знаєте, з трейфиками. А завдання Більчонка, воно не полягало в тому, щоб виграти свою дуель, а в тому, щоб, ну, просто її уникнути, відкинути свій молік, дати розуміння своїм тіммейтам, що треба кудись рухатися, підбачу, там один з двох гравців ТСМ, що залишився в живих, власне, і є. Ну, і поки ТСМ думають, як їм засейвити, паці йде за ними по п'ятах, перевірив ладер, нікого тут не побачив, пішов далі на ворожий респаун. Він тут самотужки перебуває, однак на фраг, можливо, може і розраховувати. Ейкер, здається, на нього не дивиться. Паці? Ні-ні-ні, без шансів від Ейкера, ладно. Файний спот, сейв, 10-7. Ейкер тут шеріф на цій мапі. Така наліпка у нього. Здається, там шеріф саме намальований. А може щось інше, в будь-якому випадку, це територія TSM. І вони повинні тут бути, ну, зрозуміло, сильнішими, але ж... Ніко як засмутився. Напевно, розумів, що десь на рампі повинен бути гравець захисту, але подивився він далеко не в той кут, котрий потрібно було. Добре, головне, що є гроші, головне, що й одних, що інших команд є К-47 в руках. Лише одна М-ка у нас. І Галіл на сервері з таких девайсів, крім АВП. Всі інші грають за К-47, будуть лише вантапи. Більчонок, ну, себе рятує точно. Ну, одні, Каніга поквапився, купу, насправді, гранат витратили ТСМ, можливо, розраховувало навіть якось швидко зайти під Б. Ну, однак, зрозуміло, що в Павіжен після виграного раунду буде купа гранат у відповідь. І тому вони у фокусі підходили до того, щоб це прийняти. Невже починається проблема в ТСМ? Не сказати, що з точки зору економіці вони можуть собі дозволити там програвати раунд за раундом. Зараз віддаєте там 8-й буде і 9-й, наприклад, Павіжен. Та й насправді все якось не сказати, що прям стабільно виглядає. Треба вигризати цей 4-5, і це буде прям іде. Ідеальний переїзд, але з самого початку треба реалізувати свій буст. Під буст ніхто не підставляється, адже, ну, ось цей пік на кран, він теж популярний. Як тільки з'явилася ця щілина велика, цей другий коннектор, почали аб'юзати, використовувати на кран цей буст. Так, Hardfrost. Два фраги. Він мовчав всю гру, абсолютно всю. І зараз може зробити самі найнеприємніші мінуси, от, напевно. Наприклад, Ейкор вже відкисає якось через геп. А тут Вальдо взагалі на дев'ятку зайде на Б. Слухайте, можна цей раунд взагалі переграти і якось виграти. Вальдемара тут, ну, він поки зачекав із Б-плен, все супер. Він потім займе якусь неочікувану позицію. Павіжен розуміє, що взагалі відбувається, і стягується самі на Б-плен. Але чи читається тут Вальде? Абсолютно ні, але кікерт, якийсь геній, відкривається на нього Альфа,
його розмінює, і пройти на плент просто немає вже шансів. У TSM занадто швидко Pavision, все зрозуміли. Ну і Вальде там, ну, міг, можливо, там два кіли дати, і тоді були б шанси у TSM, але ні, кікер, ну, допустив цю можливість, що хтось ось так буде вже сидіти. Ну так, він же знав, що сайт віддано. І суперників нема підай, тому, ну, десь вони тут мають бути розташовані. А все ж таки не вийшло цей раунд керувати. Засуджую. Дуже засуджую подібні вислови, шановні глядачі. Поганий кікер. Фу-фу-фу, давай. Не цей. Якби не вбирай в себе культуру. Ворожу, воно тобі не потрібно. 10-8. Ну, все, глоки, вихід на 10-9. Не знаю, то щось Артфрост починає влучати аж цілий, скільки він там, фраг, два. Навіть два, уявляєте, на 4-9 вийшов. Щось кермо повело в кікерта. Відкрився він зараз під кран і просто отримав на горіхи з глока. І Зіфон дає мінус по Альфі. Так, все стає дещо неприємне для команди Pavision. Вони принаймні втрачають свої девайси. Туди паці відкрився і побачив, що на нього суперник очікує. Більчонок з іншого боку Ніко забрав. І паці все одно пікає. Боже, наскільки активно ти насправді гравець. Тобто він взагалі не лякається, розумієш? Що там шкода була внесена, і що він може просто вийти і в перевазі виграти свою дуель. Вибухівка на сайті підбаємо, сюди приходить Більчонок, бачить суперника за сайтом і все одно програє цю дуель. Так, Артфрост, можливість зробити свій 7-й кіл в цьому раунді він. І загалом 6 фрагів вже набив. Все, нашиваю, 9-й раунд є, але ну тут тряска була занадто якась сильна, оскільки... Ну, там глоки, там нічого особливого не було, там тут ігл, окей, але щоб губити три девайси, це, звісно, не туди. Кудись прийшла ця команда. Avix сейв. До речі, на рахунок пасі там боїться, не боїться. Оце просто такий Єкіндар V2. Там його не зупинити абсолютно ніяк. Він тримає свою лінію разом з офіційним спонсором показу. GGBet і взагалі горя не знає. Тому от коли він опинився в Liquid, з Кіндером, мені здається. Ну, думаю, у багатьох були знаки питання в голові. Типу, як, що, навіщо? Типу, два активних гравця, і при тому і не один, і не інший не змінює свої ролі. І вони далі продовжують грати такого ентрі-фрагера. Фух, ви подивіться тільки на Рейджена. Ну, яку промову життя він зараз задвигає? Ну, тут так має діяти тренер, нормально, типу, знаєш, і пожестикулював, типу, показав, давайте, туди-сюди, давайте, вони вибивають трампутик, дайте ляпас туди, ляпас сюди, таку вирвисти з Мавіком. Ейкер, ти в фіналі мажора грав, давай, ти хто, ти данський снайпер? Чи не данський? Камон, давай, вперед, зберися. Найс, це прикольно, насправді, за цим спостерігати, прям, знаєш, я був в театрі десь, Вінстона Черчилля грати, щось таке на... Так, ну у нас перемови на якийсь чат, я так розумію, на лайв, напевно, буде. Шкода, ще не внесено всіх по сотні хп на сервері, тому будуть очікування. Якісь проблеми, сподіваємося, невеликі. Виникають там... на сервері. Там, здається, Word просто знову якась історія. Він так, наче, подивився у бік рефері. По ідеї, у нього щось. А ну. Ну. Виглядає, наче, що так. Якщо технічна пауза чисто, щоб наушники перезняти, то це цікаво. Simple не париться, він в кінці раунду, на початку раунду змінює собі, перезнімає, і все у нього окей стає. От просто, ну, все не так, як ми бачимо. А, все, відміна. Відміна, то у Ніко проблема. Я-то думав, що ну, ціла технічна пауза, щоб перезняти навушники, вбереться. Мого. Наче ж такого ніколи не було. Але є. Ну що, будуть кликати зараз системного адміністратора, котрий прийде і буде все це налагоджувати. Ну, багато насправді технічних проблем виникало протягом РМР А, хоча не в перший день, там, знаєш, в другий, в третій, там якісь затримки, по типу півтори години, здається, вже в четвертому дні були на РМР А, і зараз вони теж продовжуються. І наскільки прикро зараз Рейджену. Він так зарядив свою команду, бо намагався це зробити. Дві, ну, можливо, промови свого життя... І тут якась пауза, і ось там збивається, і він тільки подивиться на його обличчя. Він дивиться в нескінченність. Такий, ну як так?
Це знаєш, коли ти знайшов ту переможну комбінацію, ти зараз там виходиш на мажор, а у тебе весь темп якось і настрій збивається. Ну, типу, для якихось прагматичних гравців, людей, це може бути прям такий болісний, болючий удар. Сподіваюся, що все буде добре у TSM. Кік каже, так, а це приціл імбачені? Треба якесь інше поставити? Сімпловський чи там Бентета, Джем'янга? Що підскажеш? Каже, я так в тебе взагалі прицілу нема, як ти граєш весь цей час? Тебе ж там просто нема нічого. Тоді, знаєш, його спрей пояснити можна проти глоків. Да. КЛ, Crosshair, Сайс, ось це все. Давай, зберися, Кікерт. Ну, ладно, все це жарти, звісно, Кікерт нас... він же грав в тому золотому складі Outsiders, який перемогли на мейджорі. Так, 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 він грав у фіналі мейджора. Ну, тобто, насправді, гравець супер досвідчений. І здається, що з команди ВП його попросили тільки тому, що вже там, ну, знаєш, така межа була, коли, ну, тобі прям потрібно робити якісь заміни, ти думаєш, ну, кого можна кікнути з команди. Освіжитись просто. Мені так, така так. Історія. Тобто, тут не можна сказати, що навіть прям проблема суперкікерта була. Ну, грав там доволі посередньо, ну, тощо. Але іноді, знаєш, треба сказати до побачення. Навіть колись чув таку тезу, що... твій пік ефективності, ну, це стосувалося, скажімо, корпоративної філософії, тобто роботи в компанії, твій пік приходиться, ну, десь на 3-4 роки праці в одній компанії. І якщо ти, ну, продовжуєш працювати далі, то пік активності, він же знижується, можливо, це стосується і команди. Ну, це, звісно, знаєте, таке, типу, кіберспорт – це інше питання. Ось в нас є приклади, як Рейн, котрі перебувають у Фейс Клан, а до цього, ну, скажімо, в цьому ростері, з 2015 року, зараз пережив. 24-й. Да, тобто людина 9 років перебуває в однієї і той саме системі. Він пережив десь, ну, не знаю, 30 гравців, котрі пройшли крізь всі ці склади, і тільки в 21-му, здається, чи в 22-му, йому в 22-му, напевно, йому вдалося виграти свій мейджор. Перший. Уявляєте? Не. Ну, шанси, да, звісно, ось... були і раніше, але не пішло. Ну, були. Кікерта. Він в команді, ну, ВП був з 2017 по вересень 2023, тобто 6 років. Там, звісно, був ще період, коли він з листопада по січень 24-го грав ВП, але його тоді ж здавали в оренду в Into the Breach. Ну, коротше, така перервочка у нього була. Мені здається, просто, ну, в таких командах, типу, як би тобі класно не було, комфортно з гравцями, все одно приходить той момент, коли ти просто вже втомлюєшся, ти з цим гравцем все вже зробив, все, що міг в грі. І треба просто якийсь, ну, свіжий погляд, свіжі ідеї якісь. Навіть якщо він буде так само грати. Ну, в плані, типу, мувменту якогось. Ну, так, я не думаю, що йому супер не подобається в Pavision. Думаю, такі організації нормально платять. В тебе там якісь теж молоді тімейти, тому, в принципі, окей. Так, ти не їздиш по топ-івентам, адже, там, ну, в ВП ж є ці інвайти, скажімо, в Pavision їх нема, але, ну, можна зробити іноді, скажімо, крок назад, щоб потім зробити два вперед. Або просто сидіти на зарплатні. Це теж опція, знаєте, така приємна для багатьох людей, чому б ні. А Пустець зараз виконується командою Pavision, одразу вони збираються спостерігати за рампою, в ТСМ інший план, вони втрьох, якомога раніше, просуваються у бік міда. Ну і... де Авік? Ось питання. Авік якраз таки за мідом спостерігає. Тут буде буст. І з цього буста, насправді, Артфроста, ну, напевно, можна побачити, а сам він бачити суперника не буде. Ти ж правильно розумієш, що зараз його... Да. Так, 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 зараз йому доводять, що його позиція насправді, ну, така. Позиція лайна трішечки проти міда. Я перепрошую, звісно, за мій французький. О, це зато глядачі трошки вивчать французькою, але ти дуже влучно описав. Тому що цю позицію, ну, я не знаю, в ММ, в прем'єрі, тут десь там можна, ну, на фесті якось займати, і то під питанням. Але не тут. Це, тут, бачиш, розрахунок, я перепрошую, розрахунок на те, що люди просто будуть відкриватися на тебе, як, типу, калаші з венками, просто контактом на мід. Mm-hmm. Але, ну, якщо щось більш складне використовується, виконується, то тут вже трапити. Виникають, більчонок зараз стріляється з Берампо, його одразу побачили, були в фокусі проти його позиції. Ну, і тут, здається, просто доволі 11-й раунд ТСМ можуть забирати собі. Ну, хаєшка є якась, ще молік підкинути на плент, вривається. Баці, до речі, він робить один, два кіли. І цього
досі недостатньо. Ну, тут Альфа, Кеп, котрий особливо не стріляє, може витягнути, залишає без голови Ейкора, але тут спиніє Сірах, про котрого я навіть і забув, що він існує на мапі. Але Альфа навіть його вирубає, вирубає бомплентера, і 2 хп проти сотки, але Ейкор бере, бере цей раунд, хорош. Найс, Ейкор. 11-й на базі. Цікаво, мені здається, Альфа після свого стрибку подумав, що Ейкер зробив постріл, і тому відкрив все одразу. Але Ейкера такими фокусами не пройдеш, і все ж таки цього клатча не буде. Хоча здавалося, Альфа найменш ефективний гравець, принаймні на цьому турнірі в своїй команді, зараз ледь не затягнув клатч життя. А це насправді міг бути клатч, котрий там забезпечив би там ледь не перемогу по Віжен за рахунком 2-0 по мапах. Замість цього все ж таки на 11 ТСМ виходять, ну і файно вони відіграли, додали різноманіття в свої дії, замість того, щоб просто битися, скажімо, Вара Рампу зараз вийшло в трьох під мід з цікавим бустом, на котрий не очікував Вартфрост. 11-9 і останній таймаут для Pevision, адже і гроші в них останні. Ну, тобто зараз раунд життя, шановні глядачі, для них. І непогано було б їм тримати енергію на максимумі з нон-стоп. Енергетиком твого міста потрібен швидкий імпульс для геймплею, тренування чи навчання. Нон-стоп підтримає тебе, коли звичайних 24 годин недостатньо. Саме так. І треба, щоб TSM дотискали. І ми побачили третю. Там у нас буде очікувати The Ancient. І, знаєш, у першому третій мапі у нас повинна бути третя мапа, щоб рухатись якось синхронно, але щоб менше було якихось нервових моментів саме у першому. І все ж таки, вдруге вже дають дим саме такий TSM, значить це була якась помилка. Він так і повинен впасти. Ну, зрештою, холодці Vertigo не особливо грають, тому я таких фішок і не знаю. Так, трошки пометушили, що TSM, що P-Vision на рампі, і всім селом TSM зараз підходять під Бапленд. Ну, рішення, напевно, гарне, якщо вони це і зроблять, тому що там один Альфа з МПшкою. І більше на хелпі у нього навіть і близько немає тімейтів. Супер. Так, байв. Насправді зробити бодай щось тут йому буде вкрай складно. Напевно, найкраще, якщо Альфа, ну не знаю, якимось чином не розкрутиться там на дабл кіл для Pevision буде сейв вже з розрахунком на додаткові. Хоча смок на рампі оновлюється, і можливо зараз це буде нагода для Pevision якогось другого гравця відправити саме сюди. А Альфа вже починає стріляти, вже до нього прямує хелпа. Зіфон виходить на мід, зараз він цю хелпу чудово чує. Флешка одна, флешка друга, ховається за еліком. Все ж таки Альфа, хоча його не відпускають. Ніка вривається вперед, перший фраг, другий від Сіраха. Ніко займає свій поінт, і Pevision чудово розуміє, треба йти сейвити. Все ж таки попередній раунд був для них, здається, вирішальним і ключовим. ТСМ забезпечило собі 12-й і вийдуть на десайдер. Ну, принаймні, зараз я б на це поставив. Ну, так, да, тут шансів дуже багато, тут ще й вибити можна, давайте, насправді, з рук. Pevision тут Сіфон іде, іде на перевірку, небо, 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 а він відволікся просто на геп, коли той почав прошивати, і Кікерт його за це покарав. А і Артфрост робить свій кіл. А це вже було, напевно, дарма. Ну, да, за великим рахунком попередній раунд, і клатч Альфи міг вивести Pevision на 2-0, але зараз все йде до того, що будемо дивитися третю вирішальну мапу, The Ancient, на котрому... Та плюс-мінус однакові шанси. Ми можемо побачити заїзд, що від одної, що від іншої команди 13-5, і, напевно, ніхто з вас і не здивується, що так відбулося. Але поки TSM молодці, попри всі складнощі, котрі в них були на цьому Vertigo, саме в другій половині, вони під кінець зібрались. Саме... Так, респект їм. 20 на 12 відіграє Зіфон. Ми тримаємо свою лінію разом зі спонсором трансляції GGBet. Ну, ось бачите, головне для TSM, щоб одна людина керила, наприклад, а інші не випадали, щоб не було такого, як на мапі DDS2, що там, знаєш, дві людини йдуть типу 3 на 10, 3 на 11. Або як там вчора на Ancient було теж просто дві людини, два гравця відсутні. Так, ну тут такий собі бай, скажімо, в Pevision. Просто контакт на дев'ятку, вимикають Альфу. Другий фраг у виконанні Зіфона. І по ньому, до речі, Артфрост теж не влучає. Розкривається смок, рвається МПшка. Паці мають затрейдити, але більше на міду нікого нема. ТСМ все ж таки фокусують свій вихід на Б. Вони в більшості, тому наче все окей. Ну, по ідеї так і повинно бути. Проте
TSM у нас під Сіраха зараз повертається на плент. Як же чітко він тут збиває Артфроста. Хоч той і рухався, і дивився. А саме в той бік. І 2 в 4, навіть не знаю. Тут і на Б-планті у тебе є гравець, котрий буде душити твою спину. І бац, просто його не дочекався. Не дочекався. І піде на А-плент. А тут вже Сірах тут гуляє в КТРСпі. Ну, повний розніс кабін. Павіжн в останньому раунді. Ну що, кікерт 1 в 4. Переможець мейджору, звісно, це добре. Але в такій ситуації на мейджорі ти, напевно, не опинявся. 13-9, і це 1-1 по мапам, розмінялись піками, все окей, кожен виграв свій, перепрошую. І далі нас буде очікувати третя вирішальна мапа The Ancient. Ancient ми вчора у виконанні TSM побачили, вони хоч його і програли, а розглядає кікерт, і ось вони, заряджання останнє. Єдине, що п'ятюню один одному дали, там кулачки якісь гравці команди TSM, я цього не помітив. TSM захищатимуться, Pavision атакуватимуть, і все це ми дивимось за підтримкою нашого спонсора сайту GGBet, разом із котрим ми тримаємо свою лінію, отримаємо максимум задоволення від кожного матчу. Задоволення ми з Шокером вже отримаємо неймовірне, а по двох попередніх мапах, і тут нас вибивання 4 міту у виконанні TSM, вони одразу лізуть на дев'ятку, і все це чудово чують, до речі, мені здається, гравці Pavision, тобто вони зорієнтувалися в ситуації, в них і без того все було готове, щоб швидко вийти піда, і зараз ця аудіоінфа, котру вони на міду зібрали, тільки впевнила їх, що треба пришвидшуватись і заходити на аплент. Так, Ейкор, ну, якщо прочитають Більчонка праворуч і вб'ють префом, буде все чудово, але Більчонок сам відкриває рахунок цього раунду, Артфрост теж вмикається, але Ейкор відповідає, все ще шанси живі на це вибивання, кіти і смок, звісно, присутні, тобто це ще, напевно, X2 накидує TSM, треба тільки перестріляти Артфроста, котрий на дереві. І це самий неприємний гравець прямо зараз. Пачку дефузить, але не на морозі. Все ж таки відпускає Вальди. А здавалося, що там до кінця буде дефати. Хоча в сенсу в цьому, напевно, і не було. Бо там у тебе три гравці, що найменше можуть просто затикати в цей смок. І все закінчилось позитивно для Pavision. А знаєш, таке відчуття, щоб TSM було круто почати в нападі, наприклад. Щоб вони диктували свій темп гри, щоб вони десь могли, ну, не те, щоб побігати, щоб вони нав'язували свою гру, а не Pavision, наприклад. Можливо, я помиляюся, і зараз я сам покажу зовсім іншу гру, але поки таке враження. Та тут не вгадаєш. Насправді, з цієї сторони, можливо, це взагалі, знаєш, така ситуація дещо перебільшена. Хоча Ламич звертав увагу, що там принаймні, ну, і в Best of 1, і в Best of 3 команда, в котрій кращий посів, вони зазвичай обирати для себе не мапу, а саме сторону. Ось, і можливо, це якось впливає. Так чи інакше, Force виконує TSM, 3 МПшки, Deagle, тримаємо лінію разом зі спонсором трансляції GGBet. Обережно до цього раунду ставляться Pavision, звісно. Чудово розумію, що ще якийсь прикол тут в плані Форса може бути. А стакує TSM 2 Cave, 2 B, ну і здається, в цьому напрямку Pavision рухається принаймні наразі. Ну і там, до речі, ти не дарма Пешен сидав, там 6-5 рахунок на користь. Ну, BIG 5 поспіль. Фух, і мені здається, цю гру хлопці можуть запам'ятати надовго. Головне, щоб вони її перемогли. Тому пишіть їм там на трансляції прекрасні слова і пишіть там хоч щось, будь ласка. В такому лютому матчі Вальда в упорі МПшки не працює. Вихід трійку на Бплент, мінус Сірах, за котрого ми на початку ще трошки хвилювалися, ну і Зіфон з Ейкром будуть сейвити свої девайси. Да. Поки що, да, ну ось такі форс. Да, досить такий форс. І здавалося, знаєте, на найбільш парадоксальний момент, що наче те саме вгадали, і наче в них все було готово до Б, однак в якийсь момент все пішло не за планом. І ось початкові позиції, котрі TSM зайняли, були втрачені. Тобто TSM почали якось перегруповуватися, і Pavision у вдалому для себе таймінгу сюди зайшли. І замість там двох раундів, завдяки виграному пістолетному, отримують радше за все три. Звісно, тут буде сейв від TSM, і рахуночок 2-0. Ну, що тут додати? Ейкер, Зіфон. А, напевно, випускатимуть ці пістолети вперед вже в раунді наступному, щоб робити якісь трейди. Ну, да, це, звісно, куди більш приємніше, щоб там десь можна було випасти. Знаєш, от
з випадку Ейкора, якщо вперед десь пустити там того ж самого Зіфона, та навіть з Юспіком, це прям було вау. Вони там трошки покусали, а той зі скауту добив. Або навпаки. Тобто, напевно, треба щось до цього прийти. TSM, хаєшка полетіла на рапу. Альфу вони накоцали. 30 хп, до речі, залишається. Цірах його там, ну, може з'їсти, без шансів Зіфон через смок буває паці. Скільки ми вже разів бачили на цьому РМРі таких прострілів, і всі вони, ну, прям дуже неприємні і халявні в якомусь сенсі. І половина з них не інші, дуже цікаво виконуються. З Діглів теж неодноразово ми бачили на першому там РМРі від там Зорта, наприклад, тощо. Тому, ну, бачите, Дігли все ще працюють. І, до речі, другий фраг, і Альфа залишається червоним. Я просто підкреслю ще раз, що це економічний раунд з сейвленим скаутом та МПшкою, котрий зараз може спрацювати на повну від команди TSM. Нуль зайнятих позицій, насправді, в P-Vision, вже в трьох розташовані під бекрафті TSM, а кудись в підсумку виходити потрібно буде P-Vision. Зараз бекеру ще влучити, наприклад. Він, щоправда, він влучає по кікерту. 28 хп, так це взагалі халява. Та це просто подарунки наразі для команди TSM. Їм головне не програвати цей раунд. Йде піджимати сірах цю рампу, вимикає фулового гравця ворожі команди, падає Артфрост, ну і все, 28-14 хп. І ось зараз в чаті щойно залетіло питання, навіщо робити ці форси після програного пістолетного раунду. Тому що, ось, бачиш, навіть еко можна вигравати. Еншен — це дуже близька мапа, мапа, котра дозволяє вам МПшки розіграти. Ну, там не вдало, скажімо, відіграло попередній раунд. Але загалом TSM доводять, що навіть з пістолетами ви можете нарандомити якихось ляпасів і замість рахунку 0-3 отримати 1-2. Ну, да, і це куди більш приємніше. Плюс ти так чи інакше руйнуєш економіку своєму опоненту. Тобто це ще в якомусь сенсі позитив. Ну і тобі в майбутньому буде просто легше, як ти не крути. От, звісно, типу, шанс на цю подію може і невеликий. І, ну, це реально в якомусь сенсі гембл. Але це дієва історія. Наприклад, щось покумедило трошки Зіфона. Я сподіваюся, що це з його кілу. З пістолет здігла в смок. Можливо, через це. Ну і пані рефері, до речі, за спиною Зіфона сиділа і не дуже була рада цьому виграному економічному раунду. Можливо, вона вболівальниця іншої команди. Однак, ну, однак не будемо подібних речей припускати. Так чи інакше, два галіли. Калаш, просто уявіть це на хвилиночку. Вейкера 4-400 і зі скаутом він залишається. МПшка у Вальди. Останній бай для команди P-Vision. Ну, що ж, ТСМ, давайте, треба якийсь одразу пропонувати раунд життя, скажімо, одразу вибити цю економіку, вийти на рахунок 3-2, ну, а там, хто знає, можливо, вже ніби сноубол цей Ancient буде складатися для них. Хоча, поки все так доволі обережно, значить, стримано, накидаються гранати. Ні, вибивання все ж таки лобі буде. Тут скануються одразу смоки. Вальда, 7 хп залишається в Альфи. Кікерта, причому фулово забирають. Альфа якимось чином ріває, однак ні. Він почав стріляти крізь смоки, це була рокова помилка, він же лоу був. Напевно, розраховував на якусь халяву, це не спрацювало. Пуш крізь смок від більчонки і просто не розуміють P-Vision, що відбувається наразі. Вони вже там, здається, втрьох пушили ці дими, втрьох, в принципі, впали. Ініціатива вкрай вдала у виконанні TSM і ситуація 5-2. А що тут робити? P-Vision. На рампі одразу так прийняли. Ну, круто, що TSM, ну, якось не затискаються. І, здається, така сама історія у них була і вчора, наприклад, що вони десь самі себе насковували, намагалися грати активно, навіть проти ВП. Тобто, чому я кажу навіть? Тому що, ну, це явно колектив, котрий вище на голову TSM. Наразі вся мапа під контролем для них. Там вже і в мідлі Зіфон гуляє. О, паці, Артфрост. Ну, не знаю. Якась халявка, звісно, може бути 2 в 5. Якось вони розкрутять. Але якщо самі TSM не будуть підставлятися, то все буде окей. Смок світло і смок темно, по ідеї, полетить. Да, так воно і є. Але Ейкер влучає ще до смока по паці. Але там падає Вальда. Ну, план мінімум поставити пачку. Напевно, в цій ситуації це за щастя буде для P-Vision. І на більше їй не варто було б розраховувати якось. Нашити немає змоги. Ну, хто
хто знає? Хто знає? Ні. Зіфон знає 100%. Дякую, що відповів на моє питання. Зіфон точно знає, що відбувається в цьому раунді. Рахуночок 2-2, шановні глядачі. Безперебійний геймінг, де б ви не грали. Швидка та надійна миша Logitech G Pro 2 Lightspeed. Перевірена професіоналами на турнірах. І, напевно, професіонали наразі, навіть на сервері використовують цю мишку. Я впевнений, багато з наших глядачів теж. І чемпіони мейджори, до речі, нею користалися. Тому скористайтеся і ви, і, можливо, зможете на фейсеті хоча б апнути десятоньку, що мені вже, до речі, не вдається доволі тривалий час. Головне не грати трейн. 100%, все, пермабан наразі для мене вже. П'ятий пермабан на фейсеті. Діапазон 3 мапи. Мені здається, це все, що й треба на фейсеті. 3 мапи. Фух, але да, вже там вивчили свої гранати ці, блін, професіонали на трейнах ваших. Але тут професіонал ще є ніпа, смаки так. Ще. Ну окей, коли у тебе тут смачок стоїть, лежить, ти можеш нашивати собі дощечку, скільки тобі заманеться. Але ну так от як сірах. Тут Артфрост його вирубає, звісно, наскоком. Але пройти... А, слухай, у нього ще пачка. Ну... А так це за цей раунд ще можна поборотися? У Більчонка є армор? Немає девайсу, там десь, ну, можливо, там можна і поцупити, а може і вийде він на Б до свого тімейта, і там забере девайс. Він просто не йде, тому що, ну, можливо, хтось на дев'ятці стоїть, тому це небезпечно. Але таймінги зараз по віжену прям жахливо збивають. Ну так, але все одно, повірити, в цей раунд доволі складно. Вже піджимається центр, там Вальда рухливо себе поводить, збирає якомога більше інфи по мапі, ну, іначе на міду нікого нема. А далі він буде просуватися під Б. Саме в цьому напрямку просувається і Більчонок. Більчонка зараз могли б забрати. Ніко вирішив не стріляти і просто піде по п'ятах. Ну, гроші так чи інакше на наступний раунд були. Можливо, їх буде просто трішечки більше завдяки цій бомбі. Ай, Ніко, зірвався цей фраг. Більчонок все ж таки ухильнувся. Ну і далі Вальде мав би його забирати. Підставляється під Артфроста. Боже, та як це відбувається. Все ж таки Більчонок падає. Артфрост клаче 1-2, однак в нього є армор. Затискає по ньому Кейв. Кейв, до речі, навіть не вносить суттєвої шкоди. Артфрост йде репікати. І тут все ж таки Вальд нарешті дає свій хедшот 3-2. Ну, небезпечно складався цей раунд для ТСМ. З іншого боку, ну, все одно після свого виграного економічного виглядають жваво. Так, їм натисли на економіку. Але ж тут головне, що ТСМ може собі це дозволити. Двох гравців 11 плюс тисяч. Тому, ну, так, неприємно втрачати девайси. Однак головне, що не був втрачено раунд. Так, 100%. Хоч це було, ну, на тоненького в якомусь сенсі, скільки позицій, все це було небезпечно. Добре, менше з тим, Павіжен поки що після виграної пістолетки, ну, нічого не можуть показати, три поспіль збирають для себе ТСМ. Снайперська гвинтівка є у Артфроста, він на першій мапі прямо ганяв по серверу цих данців. А от на Еншенті теж може бути дещо інша ситуація. Бепоп у нас, по ідеї, готується, Кікрет виходить, робить свій ентрі вже вдруге на сіраха, відпадає він без якогось розміну та демеджу. Мінус по Більчонку, і мінус 2 міг би зараз розкрутити Ніко. Можливо, файно для нього, що він запобіг встановленню бомби. Вальде промотився крізь смок. Смок, до речі, не ідеальний зараз на лонзі. А Вальде думав вриватися, хоча він лоу. І в підсумку Павіжен взагалі відходять з Бепленда. Перестрілка з Редрума. Зіфон виграє свою снайперську дуель. 3-3, 3-2 навіть. Тейкер мінусує Артфрост. І два червоних гравця залишаються в команди Павіжен проти двох авіків. Боже, яка насправді нестандартна ситуація наразі складається. Дуже вдало відкинути і вчасно відкинути молік від Ейкера. Спалює кікерта. Влучання від Зіфона не було. Ну і далі б добити насправді Альфу просто з пістолетом. Але ТСМ, напевно, не розуміють, що суперник лоу. Ще один молік, і Ейкер своїм тріпл-кілом рятує долю команди, навіть незважаючи на ентрі, котрий Павіжен зробили. 4-2 рахуночок наразі. Ну і Зіфон викидає, до речі, авік, що теж цікаво, і замість нього бере АК-47. Це, ну, вдало, напевно, рішення. Але ж Павіжен теж знає, що там вже другого авіка не буде. Вони, напевно, все це поправили. Ну, так, так. Тепер може, знаєш, ну, дещо вільніше себе відчувати. Тому що, типу, ти можеш розставити авіки, а там А, Б, і, чи там мідл будь-яку точку. Ну, ти вже трошки так не пограєшся. Як же Ніко розриває.
подобається атмосфера. Прям дуже на боці ТСМ. І тільки встановлена бомба. А Повіжен дозволяє закупитися ще раз, хоча бай виглядає доволі так собі. Три Галіла. А тут залишаються... Що? Перепрошую, зверни увагу на наліпки. Ніко, мені здається, ти вчора те саме хотів. Ха-ха-ха! 100%! Найс, Ніко! Сьогодні спробую скрафтити, якщо не забуду. Боже, дуже кумедно виглядає все це насправді. Я скрафчу. Сьогодні обов'язково в нього ще цей бан, знаєш, на цьому драконі. Цікаво все це виглядає. Фраг від Ейкера. Да, дуже мило, прям респект. Фраг від Зіфона 4 в 3, і тут Ніка. І його позиція працює. Тридцятка. Далі, щоправда, ну, граната була зайвою. Він знав, що десь там буде другий його суперник. Принаймні, мав це пропустити. Артфрост, до речі, перепікав Ейкера. І раунд, котрий починався в дуже великій перевазі. 4 в 2 для ТСМ. Підсумку опиняється 2 в 2. Вальде, як в передостанньому раунді, так і зараз. Поводить себе рухливо. Настоїть АФК, насидить Сиднем. Іде пушити. Іде крізь смоук. Крізь смоук. Смоук розвіється. Мінус по Альфі. Вальде створює різницю на мапі. 5 на 4. Ух, ну це було добре і жахливо водночас. Ну і тепер Артфрост просто думає, що ну А-плент порожній. Ну зрозуміло, що Вальде в Києві, Сірах це номінальний там гравець Б-пленту. Але це не спрацювало так, як він хотів. От у Ніку така ситуація. От мені здається, от завжди, коли у тебе є якийсь екшен, контакт всередині раунду, от в такій ситуації, де був він, взагалі не треба брати гранату ні в якому разі. Та навіть якщо ти молі хочеш закинути, теж не варто цього робити. Але там немає 5. Сік! 5 раундів поспіль за TSM. Сюди, на базу. 5000 є ледве не у кожного гравця. Ну, насправді у двох, але у інших по 3900 це теж доволі багато. І все це після виграного економічного раунда. TSM заряджаються, вони готові вибивати Повіжен з цієї боротьби. Хоча все це лише захист, лише перша половина. Цікавий буст для Зіфона. Він, щоправда, нікого не побачив. Але й діапазон... Даруйте. Діапазон звузився. Будь здоров. Дякую дуже. По, скажімо, очікуванню позицій. Повіжен. Єдине, мене бентежить, що ніхто з гравців ТСМ до останнього налівав на Б, тільки зараз сюди приходить третій гравець, це Вальде, в нього є ще один смок і один розкривається на рампі. Повіжен треба чекати. Так, відходять собі. Тусується біля Києву, Ніку просто вривається під флешку. Мінус більчонок. Як же сильно насправді Ніку зараз впикається. Якщо подивитися на стату, то вся команда грає рівно. Якщо... Ми там на початку мапи говорили, ну там, якщо там вмикнеться Сірах або Вальдев, буде добре. Вмикнулися всі 5 гравців. Це приємно за таким спостерігати. А у Вальдев тут може бути круте піке. Так і є. Ха, ну щось, підзакинув Вальдев. Тут же надто відкрита була позиція, підразвів, відігравали його візаві. Ну ще 3 гравця, ТСМ є, і 26 секунд, час починає тиснути. А що є? А на вихід є лише Молік. Як вам, до речі, така новина від команди Повіжен? Вони використовують його на лон. І Молік по відповідь, чей на бексайт не затискає, що правда, Ніко відкривається Зіфон, перший мінус, другий мінус робить. Далі третій, четвертий у виконанні Сіраха, шостий раунд Повіжен. Надто багато чекали з одного боку, а з іншого не залишили собі гранат під цей пізній вихід. І в підсумку відіграв і їхній, і Молік від команди ТСМ, і відсутність смока, і, ну, і той факт, що в ТСМ 3 гравці, власне, на бей перебували. Ми бачимо, що це 6-2, ну і не знаю, чи можна це назвати домінацією. Та абсолютно, ну. І 6 раундів поспіль. І ти виходиш на плент, тебе взагалі без шансів прикривають. Ну і у моменту Сіраха хотілося б відзначити, коли на нього виходили, відкривалось, він спреїв. Він спочатку вбив дальнього, а потім другий гравець, котрий потім там на секунду пізніше відкрився. Загалом Повіжен нас то займає рампу, дев'ятку, мідл. Тобто ті основні поінти, котрі потрібні нападу. Там, звісно, кейв з часом треба відтиснути. Але оці два гравця на пундику, Зіфон та Вальде, мене трошки бентежить. В тому плані, що вони в будь-яку мить підуть тиснути дев'ятку і дуже швидко допоможуть гравцям на Б. І, ну, виходу не буде. Знаєте, що ще дивно? В Повіжен в кожному раунді є бай. Як так? Вони ж в попередньому навіть бомбу не ставили і програють раунд за раундом, бо все одно якимось чином закупаються. Звідки у вас гроші, Повіжен? Алло! Такого не може бути. Ну, точніше, не має бути. Звісно, може, якщо воно так склалося, якщо така ситуація виникла. Ну, тут вже два гравці.
і вирішили Provision більш простими речами, скажімо, відігравати. Під флешку вривається Сірах, падає. Ну і падає Сірах і Ніко. В підсумку опорники розмінялися в мінус, і попахує нарешті першим за довгий тривалий час для команди Provision. Чирі тейк, 3 в 3. Хоча гранат у тебе немає, тільки два смоки. Тобто, не сказати, що це нічого, просто треба було б молік. Дали смок у кейв, Артфроста в пленті. Ну, можливо, навіть не буду читати, другий смок на рампу полетів. Артфрост саме відкривається на ініціативі, але далі переагресував Вейкер, його переграв. І задефати в такій ситуації буде складно, тому що тебе ж'ють з кейва, тебе ж'ють з рампи. Два, ти не можеш нажити. Зіфлоу! Що? Та як так? Причому, знаєш, що мені сподобалося? Зіфон став таким чином, щоб між ним та стовбом був геп, і саме в цей геп потрапляв гравець Provision, котрий прострілював крізь кейв. Це настільки просто і разом із цим геніально. Він же, я що маю на увазі, гравець ТСМ, він же знає, як працює цей простріл. І куди приблизно має дешувати його суперник. І тому він встав просто в тупу, а залишив ось цей геп, цей простір, щоб в нього гравець Provision потрапляв. Ось це вже схоже на тільтейшн. Адже віддавати такий рітейк в більшості, ну, тобто Provision були в більшості, і вони віддали вибування плента. Ну, це... Артфроз. Я зразу забрав свою тімейту. Ось тут би я 10-годинну версію 100% подивився. Респект. Просто респект. 7 поспіль. Але знаєш, що ще цікаво? Ну, ладно, там гравець Кейва не влучає. Ну, на гравець на рампі, ну, нашити ви в різні кути якось. Ну, я не знаю, про таке, може, і не домовляються, але все одно, ну, якщо там гравець Кейва тебе не може нашити, він вже давно впив. В якийсь інший кут. Добре. НТ, звісно, Provision, але вихід на Б-пленті тут зачинено. Сірах. Лише один кіл, проте Валя відповідає, і все, що він на рампі тут знаходиться, його чітко під флешкою забирають. Ейкор та Зіфон залишаються вдвох проти трьох, але ми вже таке бачили. Так, фраг від Зіфона, Ейкор 1-2, ну 25 хп. Ну здається, ні, ну таке вже не виграти. Ну тут вже просто неможливо, йде пушити, звісно, більчонок на нього реагує. Сотні хп, насправді, Ейкор міг би на щось подібне розраховувати, типу як, якийсь там флік дати по більчонку, однак третій раунд Provision собі забирають. І напевно вони відчули, що на Б за великим рахунком можна заходити, можна набирати тут свої раунди і повертатися в першій половині. Так, попередньому він вони віддали камбек, хоч були в більшості. Ні, камбек точніше рітейк, хоча в більшості були. Але ну за великим рахунком нічого не змінилося. Тримай свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Головне, що гроші є для TSM. А от Provision, та коли ж вони закінчаться? Ну, зрозуміло, що вони виграли раунд, але глобально кожного разу все ж таки є бай. Швидко займається у нас Кейв, Ніко. Ну, тут смок був не зайвим насправді, але хто знав, що кікер, то з таким чином побіжить. Сірах відкидає гранати. Знову підтискається мейн, хоча Артфрост влучає, розкриває плент Б. Мінусує ворожого Авіку, ну і все гірше і гірше стоїть тут справи. Артфрос, щоправда, понісся кудись вперед, взагалі не знаю, який в цьому був сенс. Не здавалося, просто стій, тримайте свій кут. Він вирішив ось так на неочікуваності зіграти, і це відкриває хоч і невеличкі, але можливості для рітейку команди ТСМ загалом. Тут Зіфон, він на дев'ятці, під респаун зараз, під ворота підходить Вальде. Щоправда, Сірах падає, можливо, поквапився Зіфон, свою дуель виграє, як і Вальде. 1-2, 1-1 для Більчонка, він знає чудово, де знаходиться Вальде, однак хелспойнти може не дозволити Більчонку виграти. Часу ще, в принципі, вистачає Вальде для того, щоб просто протиснути і виграти 8-му раунд для своєї команди. Знову з меншості витягають ТСМ. І це вже перестає бути смішно для вболівальників Provision, котрих в нас на каналі Мейнкаст 2 рівно 0, я впевнений. В ТСМ все складається просто приголомшливо. 8 раундів, ледь не поспіль вони взяли. А все почалося якраз таки з виграного економічного, і який емоційний поштовх їм це дало. Ось одразу, знаєш, настрій якось змінився. Одразу вони почали абсолютно більш активно діяти. Таке відчуття, таке, ну, не знаю, враження, ніби ТСМ просто ось емоційно залежна команда. І якщо в них все складається, помають, вони прям носяться. Да, абсолютно. Значить, от їм треба був такий імпульс, поштовх, а от на рахунок вболівальників, неправда, цілих 4 людини поставили на Provision бали каналу. І тільки одна людина повірила в TSM, там коефіцієнт 19,5. Людинка стане шейхом і зможе потім обміняти ці бали каналу.
колись. Ні, ну, а наразі... це ж не означає, що вони вболівальники. Ну, просто піймали кев. Ну, який да, кев да. Ти казав? 19? Да-да, на TSM ну, у нас. Ну, шановні, ну... А, на TSM, а, на TSM 19? Да-да, що... на нашому каналі балами. Співчуваю. Хоча все це лише рахунок 8-3. Vision можуть закінчити останній раунд на свою користь, взяти його. Зверніть увагу, Acker навіть 3D-буз дивиться. Ну, це цікаво. Здається. Просто мене на РМРі бачили це двічі або тричі десь. Угу. Тому make sense. Так, далі у нас. Цікаво, що TSM повністю в таку віддачу вирішили зіграти. Валя так на стрейфіках донат собі. Дивиться, Ніку десь біля віконечка. Тобто раптом ще перевибити мідл готові TSM, але от прийняти тебе плент вдвох на Acker проганяють. Ну не те, щоб вони не готові, просто це буде складно, хоча вони вже тут втрьох. Вриватися, ну молік флешка є, це супер. Фраг від Кікарта є. Що, він буде далі залітати? Можливо, якусь флешку? Зараз йому пропонують? Ні, флешка тут не потрібна. Без світло-шумової гранати відкривався і сірах. І що, ось так просто? Четвертий раунд заберуть собі Павіжен? Рахунки 8-4 в нас на всіх трьох мапах були. Ймовірність, звісно, не дуже висока цієї, не дуже велика, скажімо, цієї події. Однак маємо, що маємо, шановні глядачі. Є важлива інформація для вас. Долучайтеся до збору коштів для ЗОВу на інженерні потреби, а саме виготовлення боєприпасів. Для всіх, хто зробить внесок, ми підготували гарантовані подарунки, а також скін-картку на Монобанк за донат від 300 гривень. Дізнатися більше про збіри, переглянути перелік призів можна на нашому спеціальному сайті. Посилання під плеєром. А банку для донатів шукайте на екрані за QR-кодом. Всім дуже і дуже вдячні. BIG тим часом виграють свій Best of 3. Вітаємо, ой-ой, але не щиро і не від усього серця. Все ж таки мапу де Міраж не дотягнули пешини, не впоралися з цим тиском, можливо. А, можливо, BIG просто були трішечки кращою командою. Ну, за BIG треба теж на в якомусь сенсі породіти. Не щиро і не від цього серця. Ну, просто проходить Ріган, у тебе все погано в команді, ну... Немає результату, і єдиний гарний показник те, що ви граєте цей шоу-матч в Кельні. Ну, все, на цьому якийсь позитив для BIG закінчується, але тут вони проходять на мейджор. Попри все, напевно, то молодці, ми їх вітаємо, побачимо, що зможуть зробити далі у нас Пешен. Ікерт вже без голови, і його просто зараз будуть з'їдати, але там берете в Києві, і їх теж переїжджають. Так, Ніко, Acker дають свої фраги і нарешті пістолетку мають можливості виграти TSM і вийти на 9-й раунд. То, що їм було насправді потрібно. Ніко продовжує домінувати над цим смоком, прострілює Більчонка, той падає, Артфрост залишається один. І від його самозакоханої посмішки нічого не залишилося. Наразі він з долберетами, ну, має сейвити за великим рахунком. Може вирішить зробити Pivision Force, наприклад, в наступному раунді, швидко все закінчити, так чи інакше, вітаємо TSM, 9-й вони заберуть собі. Так от швидесенько вони пролетіли, ну і, власне, без варіантів, без шансів, забрали. Ну, я б, напевно, на місці Павіжа не робив форс. Ми бачили, чим це закінчилося від TSM на Дасті. Абсолютно нічим, 13-5. От, можливо, тут буде така сама історія, але, звісно, їм видніше, що їм робити. Все ж таки, ця мапа у них номінально краща, ніж у TSM, і вони роблять все ж таки форс. Є два фамаси, два пістолети, ну і берети залишається у арт, а просто. Ну і ось відповідь на питання, навіщо всі ці форси виконують команди на Ancient. Дозволяє специфіка мапи вам їх конвертувати на свою користь. І розумію, це чудово TSM, вони взагалі сьогодні після виграних пістолетик дуже обережно ставляться ось до другого цього раунду. Здається, на мапі DDoS 2 в них взагалі не було фармілок.
Зараз в них, як ми бачимо, лише одна. Mm-hmm. Це МАК-10 Вейкера. Ну, і його можна зрозуміти, він снайпер. І тому для нього ці фраги, скажімо, з МАК-10 потрібні. Однак має бути якась ідея в повіжен. Вони ж не можуть просто стояти, значить, по позиціях, ніби у вас девайси. Девайсів нема. Ну, там, Фамесен не рахуємо. І ідея в тому, щоб підстакати асайт. Наразі сюди відбувається принаймні розкид наразі від ТСМ. Хоча, можливо, після цього розкиду вони підуть на мід, далі розвернуться і підуть в Б. Ну, так, да, знаєш, неодноразово можуть команди робити такий муш в дев'ятку і три Київ дограти. Тим паче, воно є Зіфон на рампі, котрий весь цей час контролював потенційні підпуші. Тому так насправді і роблять ТСМ. І в цю саму мить просто кікер настягується в вікно перевіряти мідл. Там він нікого, звісно, не побачить. Але тут трошки топають вже, гупають. У нас ТСМ розкид пішов. Паці. Іде на зближення. Ну, тут тільки якщо даблкіл він робить, у нього є якісь шанси, але у нього там, здається, перший армор був, Вейкер його переїжджає без шансів, як і Кікерта. А проте два мінуси у відповідь, Альфа забирає в смок, ще й Більчонок іде в спину, він з Києва. Це не дуже приємно. Ну так, але жити можна. Китів в команди Повіжен немає, знову. Ось, на відміну від вчорашнього до Енджента, зараз ТСМ не так закута грають, і вони насправді беруть на себе відповідальність. І постійно, що мені подобається, і в першій половині, і зараз в другій, Вальда мутиться кудись в спину. Він діє нестандартно, він створює X-фактори, і він допомагає таким чином своїй команді не вдарити в бруд обличчям. Це насправді характерна риса і досвідченого гравця, і впевненого гравця, і, можливо, навіть капітана, котрий завжди неочікувано опиняється там в спині своїх візаві. Форс, Повіжен закинули. Єбаними домами. Не знаю, що він там сказав. Я не почув. Дими, дома, щось. Щось на мокшанському. Ми такої мови не знаємо. Тримай енергію на максимум із нон-стоп. Енергетиком твого міста потрібен швидкий імпульс для геймплею. Тренування чи навчання нон-стоп підтримає тебе, коли звичайних 24 годин недостатньо. Ну і TSM все, що потрібно зараз. Не запулити ось ці юспи, у тебе вже буде 11-4 і один точечний раунд. І ти вже в кошику 1-2. Саме так, 1-2, ну і там, я не знаю, скільки саме, 2 або 3, бо 103 треба ТСМ виграти. Ну, будемо дивитися. Залітають зараз ТСМ на Б, тут взагалі 0 людей, Повіжен стакують протилежний бік. Та й взагалі, сьогодні якось вихідів під А відбувається небагато, що вкотре підтверджує тезу, ну, що там, теза, що аплен найменш популярний, взагалі, серед усіх плентів для виходу, щось там 35-36% всіх виходів лише відбуваються в цьому напрямку. Аркса, ну, в принципі, як для Галіла, може бути, давайте так, відверто скажемо, Артфрост зараз теж помре. Ну, знаєш, просто спрей-контрол, коли там після 15-ї кулі вони не зрозуміли, куди летять, а тут все ж таки по-другому затих. Хоча слід відзначити, що арморів суперника не було. Ну, шановні, 11-4 і таке на те, що не віддається, але, скажімо, відверто, ТСМ виглядають на Ancient, ну, прям жваво. Так, дуже-дуже жваво. Тобто ми і вчора бачили якісь такі яскраві промінчики сонця, що вони можуть грати. І що цікаво, лише першу паузу зараз протисли ТСМ. І саме Рейджент повинен зараз заколити якийсь раунд залізобетонний, котрий має там високий вінрейт у ТСМ на цьому, там на праках, щоб цим просто закрити цього опонента. Ну, це необхідно в якомусь сенсі зробити. Бо, знаєш, ти можеш там догратися до рахунку там 11-8, 11-9, а там вже, ну, трошки стає страшновато. І не хотілося. Якось так. Я погоджуюся. Що краще ТСМ закривати зараз, дебо вигравати свій раунд життя. І на цьому все. Мінус 70к, пишуть там в чаті каналу. Ну, ще ставити, якщо на ТСМ кев був 19, то на який кев ви ставили на Повіжен 1-0-1? Я не знаю, це все пропало каналу, звісно. Але ви розумієте, так, випускають Ейкера одразу на мід, 13 хп, тут паці вирішив, ну, навіть не ризикувати, він же знав, що за Ейкером можуть бути ще якісь гравці. Тому просто відійшов, щоб нівелювати ризики. Під смок посередину сайту зараз ТСМ просувається у бік Б-планта, вже намагається його частково зайняти.
Питання в тому, де бомба. Бомба на руках у Ніка, він прострибає зараз на сайт, перестрілки з кікертами в їх виграють. До речі, що Зіхон Чувальде виходять на свою перевагу, бомба все ще не встановлена. Однак зараз друга спроба, її можна встановити, зверніть увагу на цей смок на сіті. Він розкритий, ще залишається дві флешки хаєшка. І за великим рахунком ТСМ зараз, ну, попереду по шансах повіжено до сейвити. 12 раунд для ТСМ. Осінний матчпоінт. 8 матчпоінтів для ТСМ. Як все було погано по відчуттях після першої мапи. І як все добре на другій було, і після другої, і зараз. І хоча зараз ну, на Еншенті все стало добре завдяки якраз таки виграному такому форсу від TSM, і тоді вже поспіль, наче потягом переїжджають. Павіжон, звісно, дві ямки засейвили АВП, і там буде дропи, і буде повноцінний бай у Павіжон. Можливо, там за виключенням якихось команд. Ой, Макс, за виключенням якихось гранат. Але, тим не менш. Ті для Кікерта наразі. Ви бачили його реакцію. Він розуміє, що мейджор від нього все далі і далі. Ми тримаємо свою лінію разом зі спонсором трансляції GGBet, котрий знає, як отримати задоволення від кожного матчу. Остання спроба, остання надія для Павіжен. Вони відіграють проти чотирьох калашів, проти Сайленсера. Ну і вже вибивають центр мапи, паралельний з тим закидують трампу. Тут, можливо, поквапилися якось ТСМ, хоча зіграли все одно в трейд. Однак, ну, по ХП прям вперед вийшли наразі Павіжен. Ми бачимо, що 39, 63, 73 ХП в ТСМ. І проти всього цього сайленсера мають працювати бездоганно. Так, Сірах, у нас вже і контачить Апленд. Проте, якщо тут десь загратися... А, окей, стягується. Ще й паці нашивають у нас за стовбом. Артфрост стягується з темпла, і в цей момент Сірах виходить, підставляється. І це насправді дає можливість трошечки більше TSM пограти, більше спейсу, в тому сенсі, що вони будуть виходити на двох гравців на веб-ленці. Тут не буде авіка, під флешку, оп, випад. За смоком у нас знаходиться більчонок і альфа в кейві. Оп, опа, ось вона спинка, солоденька, більчонка теж знаходить Вальде. Який же геній цей Вальдемар. Ну і зараз останній фраг би для нього зробити. 13-4 ТСМ. Ви бачите їхні справжні емоції. А Рейджен, як справжній тренер, не те, що стрибає, а просто розуміє свою справу. Я на сьогодні виконав. Вальда може бути собою задоволений. Як в підсумку і вся команда. А ТСМ, вони переїжджають команду Павіжен і виходять.